там стільки очей, стільки днів, пов стільки людей, стільки різних людей. Перевіряємо звук. Дуже незвичний. Привіт, привіт. Сьогоднішній день Работаем. Дуже особливий і сьогоднішній день дуже неспокійний. На жаль, кому хотілося, як це кажуть, двіжухи, вони її, звичайно, отримали, але саме головне, що пам'ятаємо ми, про те, що з гарячим серцем і з тими ідеями. Доброї ночі, шановні наші глядачі. Доброї ночі, кияни, мешканці всіх міст України. Ми знову з вами в нашій метові студії. Доброго ночі всім. Барикади позаді нас. Там весело. Реально. Дуже класна атмосфера. Несмотря на нас, прийшли від нас шумові гранати і другі радості поліцейської життя. Але ми всі тримаємося. І велике прохання до всіх тих, хто нас чує. Особливо це стосується киян. Якщо ви нас чуєте, якщо ви хочете жити у вільній країні, приїжджайте сюди на Майдан. Сьогодні це дуже важливо. Приїжджайте, не бійтеся, нас тут багато, і ніхто з тих, хто тут присутній, не боїться. Якщо ми всі тут будемо не боятися, то боятися буде. Вы знаете, из тех последних происшествий, которые случились с нами, значит, потерь в боевых рядах спільнобачення, Анту перебили палец отчасти, Толя уехал с пробитым пальцем, причем говорит, что целились непосредственно в лицо, слава богу, была в руках Толя, попали по пальцам, жив-здоров, отделался, в общем, относительно легким испугом. Мальчишки с попаданиями пулевых в по ногам, у Янока проблемы с глазом, ну, пока непонятно, что с диагнозом, но будем надеяться, что тоже обойдется. Дана тут героически показывает собственное колено, так и попала под раздачу. Но больше всех пострадала Галка, конечно, потому что ей просто зашивали ногу, ей осколочным попала по ноге, ножку зашивала, лицо поцарапано. И у Тимура тоже. Он держался до последнего, потом добрался до дома, выяснилось, что там тоже проблемы с ногами. Но, как видите, мы при всем при этом, в общем, достаточно живенько и бодренько держимся. И атмосфера замечательная на Майдане, несмотря ни на что, совершенно замечательная атмосфера на Майдане. Тому ми ще раз звертаємося до вас, кияни. Приїжджайте сюди на Майдан. Чим більше нас буде, тим краще. Теперь по тому, что вокруг происходит. Ну, основные события, вы знаете, разворачиваются на Грушевского. И там поливают из бронзбойтов останки автобусов. Подтягиваются автобусы с Беркутом с той стороны, то есть в сторону Грушевского. Остальные баррикады пока держатся относительно спокойно и подтягиваются. Ну, во всяком случае, движение активного по направлению к Городецкого, к большим баррикадам на Крещатике не наблюдается. Европейская практически вся открыта, и движение по Европейской свободно. То есть сейчас забаррикадировались за автобусом космонавты, ну и, собственно, там и отсиживаются. Еще цікаві новини з інших міст. Що нам зателефонував один з наших глядачів, розповів, що в Рівному мешканці міста блокують виїзд з військової частини, де стоїть Беркут, якого, як вони кажуть, направляли до Києва. Героїчно відстоюють рівненчали свої права. Дуже вдячні їм за це. Теперь по поводу того, что надо и чего надо привозить. Значит, ребята из IT-намета просили, есть возможность подвести противогазы, маски, очки, лыжные, водные защитные очки, ну, естественно, каски, у кого есть возможность, молоко. Это уже просила кухня подвести, потому что, ну, те, кто попал под раздачу, они отпаивают ребят молоком. Молоко, лимон. Но у нас спільнобаченню очень нужен бензин, ребята. У нас Вовку, значит, задержали на бензозаправке, поехали вытаскивать его из Днепровского РУВД наши ребята-адвокаты, но при этом мы остались без бензина. Не будет бензина, погаснет свет, мы вырубимся.
Пожалуйста, нужны канистры, как я понимаю, да, ребята? Канистры и бензин. А еще у нас светятся яйца. Это, значит, две наши палаточки, которые поставили на Майдане, эти шарообразные наши образования, которые уже называют яйцами Майдана. Ну, в общем, там все хорошо, все светится. Красиво все. І якщо ви приїдете на Майдан, я знову закликаю вас до цього, то ви побачите, як це красиво. Це новітні технології, це випускають, до речі, тут, в Україні. Це намети, які побудовані за новою технологією. Я так розумію, що вона конструкція там цікава така, так? Вона, ну, я з технічного боку вам не можу там якісь підробиці розповісти, але виглядають вони як щось космічне, зовсім щось нове, що прийшло на Майдан. Тобто це нова Україна така також. Так. Привіт, народ. Тут у нас каски, маски. Привіт, народ. Щойно з епіцентру в тренді. Да, ми там кілька годин відстрімали, руки, ноги, да, позначені. Ну, що я вам хочу сказати? Колись, коли я створювала івент Євромайдан «Творимо історію», це було 21 числа. 21 листопада це було. Я пам'ятаю, як це було. Ми сиділи всі разом і не знали, що буде. Але думали назву, як можна створити. Вирішили, що це має бути Євромайдан, крапка, творимо історію. Ну так що я вам хочу сказати, ми справді творимо історію. Більше того, вчора я створила ще одну подію, називається хештег В, Вікторі або Вендета. Ну що я вам хочу сказати, зараз іде Вендета, справжня Вендета. І після Вендети має бути Вікторі, тому що Вендета не закінчиться. Більше того, хочу сказати свої враження, те, що я... Що? Тільки що написали нам такі запитання, яким чином настроєний Беркут? Ну, що я вам хочу сказати? Беркут налаштований спокійно, врівноважено. Більше того, хлопці, які там стоять, вірите? Це абсолютно на стороні мітингуючих. Тому що коли я йшла, дивилась на мою каску, у мене написано «Спільно ТВ». Я кажу, хлопці, хочете подивитися, ну, зрештою, і з того боку, хочете подивитися, як це виглядає з іншого боку, будь ласка, зайдіть на спільно.тв і подивіться, як це виглядає з іншого боку. Ми пройшли з Тимуром, крім того, що ми на Грушевського були, ми з Тимуром зробили обхід, пішли з іншого боку, Грушевського, потім пішли на Банкову. Тобто ми обійшли все повністю, всі периметри, поспілкувалися з військовими, з внутрішніми силами. Знаєте, що я хочу вам сказати? Не підуть ці хлопці підставляти свою голову за ту зарплату, яка є. Більше того, вони абсолютно нам симпатизують, принаймні ті, з якими ми спілкувалися. Я думаю, таких більшість насправді, тому що вони такі ж люди, як ми, це молоде покоління, яке виросло вже за часів незалежності, цивільні люди. Але це їх робота, але ж робота теж має якісь межі, правильно? Я більше того вам хочу сказати щодо меж. Справа в тому, що саме ми зафільмували, як горіли, по суті, беркутівці. Хлопці кидали вже суміш коктейль Молотова, і кілька беркутівців охопив вогонь, вони їх затягнули всередину і рятували. Ну, що я вам хочу сказати, знаєте, я розумію, що ті, хто горів, вони можуть злитися на тих людей, на тих хлопців. Але що я можу сказати, це було звичаю. Ті хлопці, молоді хлопці, які пішли, ясно, що вони є молоді, вони є безстрашні, в них немає в крові рабства, в них немає в крові страху. Вони пішли абсолютно безстрашно, я сьогодні, так якось знову ж таки сталося, чомусь постійно потрапляю в той епіцентр подій. Стояли біля нашого намету правий сектор. Коли я спитала, що ви робите, куди ви підете, вони сказали, ми йдемо за свободу. Ну, зрозуміло, що я не змогла втриматися і пішла з ними разом. І ми дійшли туди до стадіону, от, і потім, коли вже це все почалося, мене змінив Тимур. Але по дорозі я з ними розмовляла, питала, що. Він каже, ну, ми не будемо жити в тій тоталітарній державі, тому що в нас виходу немає. Ми не можемо дозволити собі виїхати з цієї країни, але жити в такій державі не будемо, ми готові покласти життя. Так от. Коли в нації з'являються люди, які готові покласти життя, то, повірте мені, жоден тоталітарний закон не пройде, як на мене. Я згодна з Богданом і хочу вам сказати, що дуже багато однакових питань щодо того, чи буде штурм Майдану сьогодні. Ми не можемо відповісти однозначно на це питання, ну ви розумієте, ми ж не Беркут, вірніше його командування, так? Ми ж не Янукович, який може віддати таке, все може бути. Я можу сказати за спостереженнями, знову ж таки, ми не можемо, там, ми не екстрасенси, але тим не менше, ми знову ж таки наголошуємо, з Тимуром обійшли весь периметр, ми продивилися адміністрацію президента. Вони на обороні, розумієте?
Якщо в них були якісь сьогодні бажання штурмувати Майдан, то зараз вони обороняються. Тобто наступає народ, відстоює свої права. Там хлопці обороняються. Повірте мені, вони дуже налякані. Я бачила ці перелякані молоді очі. А ще тепер подивіться, вони виснажені 2 місяці. 2 місяці практично щодня вони стоять в автобусах. Вони реально морально, фізично виснажені. Ну, крім того, перепрошую, в них реально є провина за те, що вони змушені робити... Ну, за своїх колег. За своїх колег, так. По-перше, вони прекрасно знають, що беркутівці били... Тоді 29 на 30 число били людей беззахисних, били по голові, що їм не можна робити в принципі, їм це заборонено робити. Але вони це робили, і вони, я думаю, що якийсь у них такий як, захист мундиру, честі. Я про тих хлопців, які зараз тут стоять. Ті хлопці, вони розумієте, вони відчувають провину. Більше того, я тобі вам хочу сказати. А тепер дивіться, виходить цей драконівський закон, який забороняє носити каску. Розумієте, да? Дивіться, послідкуйте психологічно. Дітей били по голові. Потім виходить закон, який забороняє носити каску. Я чому казав? Я не знаю, сидячи, ми сиділи, дивилися на цю каску, ми вже давно її носили, ту каску. До речі, на спільно ТВ народилася ідея про революцію каску. Прийшов до нас Олексій Ісаєв в гості, яка свела ефір. Прийшов в касі. Я сижу, дивлюсь, я в касі, він в касі. Я говорю, ну що, Олексій, починається революція касок, я правильно розумію. І після того, потім почалася революція кастрюль, друшлаків. Абсолютно. Ми сказали, хлопці, давайте робити революцію касок, давайте приходити в касках, тому що це небезпечно для життя ходити без каски. А сьогодні ще розпочалася революція противогазів. Так, то, до речі, я хочу сказати, що журналісти жодного разу не ходили в протигазах. Я тільки тепер змушені. Ну, звичайно, вони змушені ходити, тому що реально, якби я не вдягнула сьогодні протигаз, то в мене б взагалі всі очі були б і вся шкіра попечені. Частково в деяких місцях вони попечені, в Тимура особливо ми відмивалися. Але якби я не була в протигазі, то однозначно це було б дуже шкідливо. Так, до нас прийшли, я бачу, гості. Так, до нас прийшли гості. Ну що? Ми будемо вам показувати, знову ж таки, не політологів, не політиків, не супер-пупер експертів. Ми будемо вам показувати тих, ні, звичайно, але я вважаю, що ті герої, які, по суті, тут, я інакше їх назвати не можу, там працює. Але подивіться, хто по-перше представився, а хто до нас прийшов. Звати мене Ворона Віталій, родом із міста Сміла, Черкаська область. Дуже приємно. 19 років, навчаюсь в Києві. Ти не боїшся туди ходити? Абсолютно не боюсь. А чому? Ну, не знаю, я такий по натурі. Окей, яка мотивація ходити саме туди? Чому сьогодні, саме сьогодні, чому саме туди? Саме сьогодні, бо після прийнятих законів 16 числа, я так думаю, це просто день X для України. Я дивлюся, тебе такий класний протигаз, де взяв? Ну, це не мій, це мені подарував друг, який приїхав, буквально на один день. Вчасно подарував? Ну, як подарував, вже привези. Я його купив за 100 гривень, чи навіть за 150. Це не милі гроші, тим більше для студента. Ну так. Ну скажи мені, будь ласка, як це все починалося, що ти там бачив, які в тебе відчуття? Ну я, можна сказати, був з 15-15. Просто вже коли я прийшов, я побачив дуже велику кількість людей. Я аж очі засяяли, скажімо так. Нарешті щось почалося вже. Ну хоч щось, після двох місяців танцюрок, скажімо так, своїми словами, те, що ми бачили. Ми відверто, ми можемо говорити відверто. Це спільне бачення, я надіюсь. Тут без цензури. Якісь приклики цензури. Тим більше. Значить, що можна сказати ще? Танці закінчились. Я теж про це, до речі, пост написала 2 дні тому, що танці закінчились. Вони таки закінчились. Вони таки закінчились. Скажімо так, коли я вже прийшов до Грушевського, я аж від радості якось очі замліли, так як я побачив дуже багато людей на автобусах. Тим більше не простих автобусах, а беркутівських автобусах. Ну, точніше... Тобто, коли ти бачиш беркут, у тебе сядь очі? Ну, коли на воєнних автобусах наші люди. Це вже друге діло. Ви зрозуміли, як підводить гарно? Ну, само собою, я саме вперед пишу. Просто я толком ніяких організаціях не є. Слухай, а я хочу сказати, що ти його так самоорганізовано, нема командира, і ти сам пішов? Ну, з моєю другу. Тобто, для мене знайти на голову пригод, це
Слухай, дуже легко. Я розумію, але давай бути тепер серйознішими. Наших людей поранено спільно бачення. Як журналісти, можу сказати, що там не перевіряють, журналісти чи не журналісти. Більше того, там журналісти в центрі подій, я даю належне нашим журналістам. І тим не менше, хочу сказати, що це дуже небезпечно, тому що мені під ноги, ну, три, напевно, ні, більше, навіть чотири рази потрапляли ці гранати. І більше того, одна мені потрапила в коліно. Ну це боляче, це, ну, не смертельно, звичайно, там нічого особливо мене не зачепило. Це боляче, але я ж розумію, що це може бути набагато більш небезпечно. Ти розумієш, що це ти ризикував життям взагалі? Абсолютно. Під мене так само граната попала. Точніше, осколок так зарядив в ногу. Більше було десь хвилин 10 від сили. Так, пошкандибав. Ну це ж не жарт, ти розумієш, що можуть стріляти завтра? Можуть вести надзвичайний стан. Хочусь... І будуть стріляти. Це вже набагато серйозніше буде. Тут не будуть, скажімо так, церемонитись в лапках. Те, що там кидати світові гранати, шумові, димові шашки. Тут вже може бути серйозніше. Наприклад, сьогодні було чітко чутно вистріли резинових куль. Та я не чітко чутно, я знаю, що наші хлопці отримали ті резинові кулі, більше того, вони ж входять в тіло на пів сантиметра, тобто це серйозно. Це дуже серйозно. І якщо ця куля потрапляє в голову, хоч ми в касках, до речі, ці мої касці вже, ну, близько 2 місяці, бо я ще її під стелою отримала і розмалювала собі, але це просто серйозно. Ну це серйозно, це загрожує життю. Тобто, мене можливо, ну, таке питання. Провокативно, не провокативно, але скажи, будь ласка, ти готова померти? Це серйозно, розумієш, це не ігри? Розумію, це не ігри, це вже переходить в таку фазу воля або смерть. Ну це не так. Це, розумієш, гасло-гаслом. Гасло-гаслом. А це вже не ігри. Чесно, просто я не хочу казати правду, можливо, мама зараз дивиться це відео. Добре, ми тоді опустимо це питання, я не буду більше намагатися. Просто діло навіть не в мамі моїй, просто не готовий чітко відповідати на це питання. Добре. Затрудняюсь, скажімо. Я чому питаю це питання, чому так ставлю руба, тому що мені інколи здається, що хлопці і дівчата, яким по 19 років, вони не зовсім усвідомлюють, що їх там чекає. І в мене так само мама, яка туди віднаряджала, вона просто мене дуже добре знає, все-таки мені 19 років. Вона знає, що я буваю в різних країнах, що я багато подорожую, буваю в достатньо небезпечних країнах. От, і вона прекрасно знає, що мене все одно не зупиниш, я сказала, що я буду робити свою роботу. І коли вона мені вчора казала, ну слухай, доцю, ну не йди сюди, ну там же є інші люди. Я казала, мам, ну якщо не я, то хто? От мені здається, що в принципі це саме можна сказати про тебе. Я так само мамі сказав, не збрехають. Серйозно? Ну, я не такий, як всі, я не можу, коли йде за 3 кілометри від мого гуртожитку, оце все. Я не можу так осторонь стояти і слідити за цим по інтернету, а то й не слідить взагалі. Надо бути як мінімум в центрі подій. Тобто творити історію ти хочеш власноруч? Так. Ну, подивіться на цього мужнього хлопця, який творить історію власноруч. Я думаю, що його бачать знайомі. Такі будемо героїв запрошувати до нас, тому що я вважаю, що це герой, 19 років, буде своїм дітям переказувати. У мене тебе пропозиція, а якщо маєш телефон, просто стань на фоні цих подій, запиши, це була наша ідея ще на стелі, що ось тут твій тато стоїть і захищає твою долю. Якщо ти дивишся це відео, значить ти живеш у вільній державі. Запиши собі, через років 25 твоя дитина, ну не 25, там якихось там 10 років, твоя дитина буде переглядати це відео і гордитися своїм татом. Я взяв просто тільки у мене телефон розряджений. Ну, значить, друга попросив. Або спільно бачення допоможе. Може, ми фільмуємо такі речі, ми знімаємо людей, які там є, в принципі, і це відео викладаємо на YouTube, і буде можливість подивитися, ну, як це все було. Так, цей репортаж потрапить в YouTube? Так, я думаю, що цей репортаж потрапить, але думаю, що тобі цікавіше буде набагато показати це дитині на, по суті, на, ну, на фоні тих подій, які відбуваються. Ну, я дитині буду в других словах переказувати. Ну, я розумію, але тим не менше ми це будемо розказувати своїм дітям. Ну, поки що передам привіт самому собі, коли побачу себе на YouTube. Твоїй мамі. Часто просто інтерв'ю даєш. Твоїм родичам. А як же, своїм родичам? Вони мене люблять, я знаю. У вас мужній хлопець, бережіть його. Дякую тобі за інтерв'ю. Я прошу твого друга також до нас долучитися. Отак у нас, бачите, нічого не монтується, нічого не вирізається. Сам прийшов, сам сів, сам дав інтерв'ю.
хоч. Так. Для тих, хто потребує, для тих, класна хто, каска. Хто стоїть на сьогодні. Ти коли одягав цю сьогодні каску, ти розумів, що це от оця каска, це 15 діб. Тому так. Але це закони, які прийняті незаконно. Я їх не признаю. Ні, не розуміла, що Ярмакович їх підписав. По суті, формально, власне, з юридичної точки зору, це абсолютно законно. І це реальних 15 діб. Так і що? Ну, по-перше, я вдягав її тут. Тут багато людей, хто ходять в касці. Про мене ніхто не буде особисто підходити до мене, брати там, тягти в тюрягу. По-друге, Янукович – це вже не наш президент. Так що мені якось по барабану, що там він, як там він. Скажи, будь ласка, яким чином ти долучився до цієї акції Вікторія або Вендета, я би сказала. Скажи, будь ласка, яким чином ти долучився до цієї акції? Ну і розкажи свої враження, тобто що ти бачив? Це ж вперше в житті тебе таке відбувається. Так, вперше. Ну, спочатку я по слухам був наверху там і чув, що тут внизу на Грушевської якісь заворушки. І вирішив прийти подивитись. Коли прийшов, маса народу, підійшов поближче до автобусів, поспілкувався з людьми. Там людей було багатько, не знаю. Я знаю, що десь близько 30 тисяч. З 30 тисяч? Ну там дуже багато. Ну там тоді було ще більше. Тоді було набагато більше, густіше було, там майже неможливо було прийти. І потім мені вдалося навіть вилізти на один з на одну з машин авто, які привозили людей військові, і подивитись, що там, як там, то досить таке вражаюче. Іван буде тут! На Майдані! Разом з нами! Тому що нам потрібні дуже і дуже багато людей тут на Майдані. Будь ласка, ваша робота є українська приказка в ліс. Так, у нас час від часу зникає трансляція. Дуже зразу прошу людей, які дивляться і мають можливість нам підтягнути бензин. Будь ласка, підтягніть, бо у нас реально закінчується бензин і може виробитися трансляція. І нам би не хотілося залишати пряму трансляцію, бо я знаю, що зараз сьогодні, можливо, більше ведуть пряму трансляцію, але таких наполегливих і стійких, які ведуть цілодобову трансляцію, є лише спільно ТВ. У мене ще одне питання. Скажи, будь ласка, коли ти долучився до цієї... Так. Ви побачите, 7 градусів морозу, ми тут стоїмо. Зараз такий час, саме вирішальний. Всім бути тут. Значить, нам повідомляють, що 22 автобуса Беркута перекрили Європейську площу. От вони блокують виходи. І це інформація вам до роздумів. Будь ласка, у мене ще одне питання. Скажи, будь ласка, які твої подальші дії були? Чим ти там займався? Ти просто спостерігав чи щось ще робив? Спостерігав, допомагав там. Ну просто допомагав. Да, допомагав. Ми не будемо говорити більше, допомагав, кажу, тому що ми ж розуміємо, це ефір, і це моніториться, записується, я не хочу, щоб хлопці були проблеми. От, ну, хочу ще сказати, скажи хоча б кілька слів про себе, звідки ти? Ну, я взагалі живу за Києвом, навчаюсь в університеті. Я прізвище і... Андрій Олійник. Ну так от. В якому університеті? Аграрний. Аграрний архітектор взагалі підтримав страйк студентський, коли була ще стела? Підтримують, але не всі, але як один наш такий класний вчитель, він сказав, щоб всі йшли висловлювати свою думку і нікого не боялися. Тобто... Прогресивний вас вчитель. Я думаю, що класний вчитель. Класний, так. Ви любите ходити на заняття до такого вчителя? Так, але вже закінчилось з ним заняття, тому шкода так. У мене ще одне питання. Скажи, будь ласка, ти дивився, що тут говорили політики, як вони, що вони пропонували. От так, похладуючи на серце, скажи, будь ласка, в тебе є вже там лідер, за якого б ти проголосував? Лідер? Я сумніваюсь, що є лідер. Це не лідери троє. Чого? Ну, тому що вони не можуть нічого зробити. Тут вже стоїмо 2 місяці і нічого не робиться. Окей, зараз кажуть, що Кличко поїхав домовлятися з Януковичем про перемовини. Скажи, будь ласка, от якщо там вони домовляться, народ послухає взагалі?
Не послухав. Тільки якщо піде Янукович з відставку. Як поки він не піде, то це не закінчиться, я так вважаю. Якщо, наприклад, той самий Кличко вийде і скаже, що все, народ, розходьтеся, ми домовилися, там буде. Так а хто Кличка буде слухати? Зараз більшість опозиції вже не довіряє. Їх мало, дуже мало хто підтримує. Але чому вони тримали Майдан? Платять гроші там за сцену, там, я не знаю. Ну, каже, Майдан без політиків неможливо. Знайдеться, може, хтось другий, хтось інший. А в тебе є, до речі, от окей, ти тут на Майдані, ти ходиш, спілкуєшся з людьми. От є реально інший хтось? Чи вони просто ще з'являться? Чи вони зараз з'являються? Ну, я думаю, вони з'являються, коли йде процес сам, як процес вироблення їх. Вони самі десь повинні себе проявити. Зараз вже йде активні там дії проти, ну, проти влади там і все таке. То я думаю, що повинні проявитися лідери. Ну, ви знаєте, бачите, це наша молодь, студенти, які йдуть сюди, які не бояться, які допомагають. Коли бачать, що їхня допомога необхідна, ви почули, що думають ці люди. Я, обидва в нас хлопця була, ви бачите, вони абсолютно щирі, думають те, що думають. Більше того, я вам хочу сказати, що практично спілкуючись з усіма людьми, які сюди підходять, то я чую приблизно ті ж самі слова. От наскільки все-таки зараз Майдан інший, наскільки зараз Майдан, ну, думає інакше, наскільки Майдан обирає інакше. Чесно скажу, складно буде виходити з цієї ситуації. Чому? Тому що зараз тільки починають з'являтися нові лідери, а зараз потрібно щось сказати старим лідерам. От, потрібно шукати вихід. Скажи, будь ласка, що б особливо для тебе було б перемогою? Тобто ти б сказав, що от це перемога, я справді за це стояв і я задоволений. Ну, я вважаю, що перемогою буде це не тільки як відставка уряду і президента, але й потрібно когось поставити їм на заміну. Тому що, як, наприклад, вчора показували фільм, як це було все в Єгипті. Їх диктатор пішов з посту, але залишилась армія, яка продовжувала його справи. Тобто, мало зміни обличчя, потрібно зміна системи. Я знаю, це дуже популярне гасло. А що для тебе зміна системи? Ну, це дуже складно, як так, то як зробили це в Грузії? Повна, звільнили всіх високих там. Люстрація, так на увазі. Так, заміна. Слово люстрація, справді. Люстрація – це коли політикам, які були при владі з будь-якого боку, наприклад, не дозволяють брати участь в політиці 10 років. То я маю на увазі, що, ну, тобто, люди, які, або і люди, які там були впродовж 10 років, наступні 10 років не дозволяють, не можна брати участь в політиці. Так, я просто за те, що там ще міліція, наприклад, яка корумпована дуже була, то і повністю звільнили всю верху. Так, і замінили їх на нових, і більш-менш стало нормально. Це ж неможливо, напевно. Або можливо, уявіть собі. Мені теж виникало завжди питання, для чого нам поліцейські, ну, якщо ми не будуємо поліцейську державу, стільки міліції? Ви знаєте, що у нас міліції більше, ніж армії вже. Тобто, у нас, по суті, якщо міліції більше, ніж армії, то ворогом вважається народ, а не хтось там зовні якісь інші люди, ну, скажімо, зовнішні загрози. Тобто, ви розумієте, що вже влада готувалася до внутрішньої загрози. По суті, нас вважали ворогами. Тому що навіщо нам стільки міліції? У нас на Майдані міліції не було. Ну, наче по порядок, подивіться, без міліції. От у мене перше питання, а для чого нам стільки міліції? Для того, для чого і білорусам, і росіянам відразу якісь зервушки. Якщо, скажімо, в нормальному правовій державі, то, по-перше, міліції стільки не потрібно. Треба піднімати цінності людей, виховувати людей, працювати над тим, щоб змінювати свідомість і привчати людей до моральної, ну, адекватної поведінки. Для чого нам стільки міліції? Ну, видно, що вони готувалися до цього раніше. Ну, я не вважаю, що зараз, на даний момент, мені здається, що саме ця професія стає непопулярною в Україні. І людей, ну, я розумію, наскільки їм важко, я розумію хлопцям, які йдуть зараз в міліцію, я розумію, що вони роблять свою роботу. Чесно скажу, я вважаю тих, хто, не дивлячись ні на що, зберігає порядок і не дивлячись ні на що, працює. А тим не менше, мені здається, що теж треба щось змінювати в тому напрямку. Так. Ми будемо змінювати. Тому будемо. Що якщо ми вже кажемо, що ми творимо історію, то от ми прям беремо і творимо історію власноруч. Правда? Правда. Ну все. А ще потрібен бензин на котелі. На всякий випадок. Так, правда. Це бензинератор працює. Хто у нас там наступний? Ваша черга.
я розташована просто за сценою, за цією сценою. У нас так все просто на спільнобаченні. Привіт. Допомогти цій пункті, тому що каже, що виготовилося все. Ой, добрий вечір. Отлично, доброї ночі. Доброї ночі. Представте, будь ласка. Ім'я Олександре. Звідки ви, скажіть, будь ласка? Ну, родом Житомирщини. Останні 15 років проживаю у Києві. Так? На чим займаєтеся в житті? Ой, чим? Мирському? Ну, звичайний хімік-інженер. А що на Майдані робити? Ой, на Майдані важко сказати. Скоріше за все, відстою іншу Україну. А яка це інша Україна? Я думаю, Україна, де буде справедливий суд. Ну, це до найважливіше, я вважаю. Де справедливий суд, де буде захищеність соціальна, де буде просто моральна відповідальна влада. А де ж її взяти, таку моральну відповідальність? Ой, чесно кажучи, якщо пройтися Майданом, бо це нове покоління тут знаходиться. То ви вважаєте, що наступна влада має бути з Майдану? Наступна влада, я не знаю, чи буде з Майдану, наступна влада має пам'ятати, що народу терпець не вічний. То яка влада не була, то має влада пам'ятати, що Майдан є? Майдан може бути, Майдан став символом. Символом змін, символом свободи, символом прагнень. І нічого не зможуть заборонити. Хай зрозуміють, замість одного Майдану пройти ще один Майдан. Тобто в нас вже така глибоко вкорінена звичка, якщо якась ідея, якісь йдуть негаразди, ми будуємо біго Майдан. Тобто це така генетична, ну, генетична пам'ять спрацьовує, тому що ми, як завжди, в скрутних ситуаціях будували Січ. Ну, не знаю, щодо Майдана, чи буде постійно, але сьогодні вже трохи прорив пішло. Та атака, яка була на Беркут, це вже не Майдан, це вже не просто мирний. Це вже конфлікт. Це вже відкритий конфлікт. Добре, що після цього конфлікту має бути? Ой, я не спрогнозую, що далі буде. Єдине, що я думаю, що Україна має просто проснутися. Нарешті прокинутися і пора міняти, все міняти. Ну, для того, щоб пора було міняти, має вся Україна прокинутися. Тобто, ну, тут має бути і схід. Ну, розумієте, декому заважає просто звичайне рабство. Когось матеріальне, когось духовне рабство. Люди на Сході, особливо на Сході, є заручниками своїх олігархів, всього лише. Вони не вірять, вони думають, що вони зараз прийдуть, потраплять під прапори і... Та в їх голові це нема, повірте мені, вони навіть не підуть так, як наші. А ваші за хто? Ось подивиться, хто там зараз стоїть на Грушевську. Ну і таким не повторить чином. Їх тут нема в голові цього. Ні, ну хто стоїть на Грушевську? Ой, хлопці молоді, юні, 17-18 мінімум, боже. Старих небагато, все молоді йде, все молоді. Це просто люди, які виросли вже в незалежній державі. Так, да. Це люди, яких та влада, ми м'яко скажемо, вкрала майбутнє. Ну не вкрала, я так думаю. Ну, так зразу песимістично вкрала. Ну, да. Як нам вона це... хотіла це зробити. Ну, сьогодні ми, коли бурківку передавали, я говорю, хлопці, всіх вітаємо, всі тут терористи сьогодні. Ну, по суті так, тому що всі... По суті, да. Причому ми вже стали з ними до того, ніж до цієї акції. А ви каски вділи, певно? Каска, ну, каска незручна. Коли бурківкою працюєш, незручно, постійно спадає. Так, мені кажуть, що повідомте Автомайдан, перекрийте підйом на Європейську, туди їде 22 автобуси Беркуту. Це звернення до Автомайдану, будь ласка, хлопці, там їде 22 автобуси Беркуту. Тому що поділ відкритий, ми подивилися, поділ повністю відкритий. Поділ відкритий, тому, хлопці, якщо... Ми ждали ще атаки зі сторони цього мостика Закоханого, там ВВшники стоять. Так. Там зробили якусь таку, коротше, зняли загорожу сусідніх цих. І там поставили тросом, зацепили, ну, ждуть, що може звідти піти. Ну, от сподобалося, чомусь ніхто не ждуть, всі думають, що занадто. Ну, щоб готувалося сподобалося, тому що будуть тоді люди в лищатах. Ну, як, до речі, себе Беркут поводили? Ну, важко сказати, як поводили. Дехто спокійно, дехто відкинув назад ці камні, які летіли в них, фаєра, дехто відкинули. Було ще пару раз коктейлі відкинули. Ну, те, що я бачив, коли переривалися, це лупашили б нещадно людей. Просто нещадно. Тобто невелика група перервалася і лупили во всю. Народ не злякався, навпаки, куча до них кинулася. Ну, тобто... Говорили, що декількох взяли. Я теж дивлюся, я що... був на величі маленькій відстані, тобто я не був в епіцентрі. Я туди зайшов, пішов. У нас так боєприпаси під пісню «Лента за лентою» ми передавали ці боєприпаси.
Бруківку. Бруківку шкода насправді. Ну а що залишається? Шкода, не шкода, що ви зробите? Я вам хочу сказати, що хлопці, які передавали бруківку, і коли я знімала, як вони ту бруківку передавали, вони казали: вибачте, будь ласка, вибачте, кияни, ми змушені брати цю бруківку, вибачте, ми все поставимо на місце, аби тільки буде мир. Зробимо бруківку, покладемо бруківку на місце, тому що це так погано, що ми її беремо. Ну ми просто змушені її брати, бо більш нічого немає. Да, в принципі так. Ну що ще крім бруківки? Там добре, що ми бруківку на дві ламали, в принципі, там ще більше. Якось з'явився молот, тому що незручно перше було відбивати ту бруківку підручними, що було. Потім з'явилося лом, молот, стало легше вже. Ну, як ти вважаєш, це було добре зорганізоване дійство, чи це взагалі було все спонтанно? Я б сказав, що це спонтанно виникло. Просто терпець уривався, я не знаю, були провокатори чи ні, але багатьох тут на Майдані вже уривався терпець. А чому вривався терпець? Я скажу, коли ми стояли на віччі, ми вимагали дії лідера. Ми, це наша група, багато людей, з якими я говорив, сказали, що вже все. А яка ваша група? Ну, це група, яка збирається біля бочки. Ми просто говорили, сказали, що вже, вибачте, трендіть надоїло. Пора брати. Немає ефіру? Це зараз якраз доречно сказати. Іра, скажи, будь ласка, що там відбувається? Ти мені показуєш жестом, що там стало? А, ну, нема так. Ой, і то добре. Ой, я так стомився. Таку надзвичайну підтримку, зокрема в першу чергу за Мені Росмані, яка тримала тут нічну варту з ночі в ніч. І таких людей є надзвичайно багато. Треба дивитися в очі їм, якщо хочеться. Що я можу сказати, що... З'явився чи ні? З'явився, Ефір? Я би хотіла додати кілька речей, оскільки ти мене знаєш як перший день, і ти мене знаєш як перший день. Ми з тобою багато займалися іміджем України. Саме ми з тобою, і це робили від 2004 року, починаючи з Євробачення. І я вважаю на сьогоднішній день найбільш правильним, в першу чергу, правильно робити все з боку людей і імідж України. Це є найголовніше. Я на сьогоднішній день все ж таки бачу багато проблем, трохи хаосу. Я поки що поставлю хаосу, не буду говорити. Але я хочу в першу чергу наголосити, і всі на Майдані знають, що я від першого дня це завжди говорила. Люди, одна мета, одна стріла і одна перемога. Єдність, скоординованість і план відставки влади. Я відправку відставку. Одна мета, як на мене, я завжди це говорила від 28 листопада, відставка Януковича. Відставка уряду нічого не дає. Одна стріла, ми маємо діяти на правому напрямку. Тому що якщо буде відставка, то зараз стане виконуючим. Це 2% зі сходу України були в Європі. Ну да, подождите. Ні, ну просто я думаю, що відставка Януковича абсолютно нічого не дає, тому що Азаров стає виконуючим обов'язки президента, і я б не сказала, що це буде дуже добре. Ну, я думаю, відставка Януковича все одне, якщо будуть капітально змінені правила дій, просто капітально, правила гри взагалі, то їх не залишить жодних шансів. Ми зупинилися, у нас трансляція перервалася на тому, коли ти казав, що два місяці тут стояли, два місяці слухали. Слухали і сказали, що все, харе терпіть. Що опозиція втратила довіру народу. Звичайно, втратила. Слухай, але як сталося, влада втратила довіру до народу? Влада втратила легко. Опозиція? Опозиція за буквально ці два місяці втратила. На неї здобула, а вона втратила. Опозиція виявилася нездатна в такий кризовий момент взяти відповідальність. Ні Тягбок, ні Кличко, ніхто не захотів брати на себе відповідальність. Коли Яценюка виносили, він кричав: всі на Майдані, весь народ, і ми кричав: іди ти нахуй. Його пльовували, його посилали під три чорти, і люди йшли на барикади. Це говорить про те, що все, ви догрались, хлопці. Тобто злити Майдан нікому не вдасться? Вже навряд чи, але опозиція вже, я би сказав, просрала все, що могла. Я розумію. Вона виявилась бездарною. Ну, нас, ми коли потранслювали, що ми казали про опозицію, нас чомусь звинувачували в тому, що ми агенти банкової розколюємо Майдан. Ми просто це саме бачимо. Ну, я чув, це чув. Вже сказав, нам надоїли танці, надоїли ці казки, тягні бока. Давайте за діло, хлопці, ми чого тут стоїмо?
Ми не живемо не в тій країні, де мирним способом все може змістити. Не в тій країні, не та влада в нас. Та влада тримається на грошах, на впливі. Це в нас нема чого втрачати, тому що нам вже стаття є. А в їх є чого втрачати. Тобто дякую за ефір. Дякую за ефір. Ну, хлопці, тримайтеся. Дякую. Дуже щиро, дуже класно. Надіюсь, що там хлопці тримаються. Я ж сюди таки прийшов так погрітися, ну, як, поїсти і назад. Ну так само і у мене так само зараз батарея зарядиться, то я піду підтримувати хлопців. Що я можу сказати? Спільне бачення теж трималося, і ну, ми намагаємося не критикувати опозицію, тому що прекрасно розуміємо, що мала бути віра, принаймні до сьогоднішнього дня ми намагалися уникати подібних речей. Але я не можу заткнути ротом тим людям, які приходять. Вони приходять, бачите, хаотично, ми їх не підбираємо спеціально, вони приходять просто з вулиці. До нас ми просимо їх підійти, вони підходять і вони говорять свою думку. Ну, що я можу зробити? Ну, політики, ну я нічого не можу зробити. Ну, робіть ви, а не ми. Давайте вам, давайте мені сьогодні. Сідайте. Одразу постійно підходять гості. Сідайте. Підходять гості отак от з вулиці, ми їх запрошуємо, вони з різних сфер. Будемо спілкуватися. З живими людьми, знаєте, непідготовленими, які не звикли давати інтерв'ю, можливо, які вперше тут на телебаченні. Але, в принципі, знаєте, такі люди творять історію. Тримайте мікрофон. Представтесь, будь ласка. Дякую, Миколай Львович. Скажіть, будь ласка, з якої ви сфери життя? Чим ви займаєтесь професійно? Вивозом біженців. Що? Вивозом біженців гарячих точок. Гарячих точок, вивозом біженців. Скажіть, будь ласка, як ви опинились тут? Скільки ви ж тут стоїте? Ну, майже в другий місяць пішов. Скажіть, будь ласка, сьогодні, як ви оцінюєте ті позиції, ті події, які... А, тут телефон. Може, хтось побачив? Зараз людина відповість. Ну, от у нас такий ефір, як є, так і є. Люди спілкуються, приходять, розказують, що там відбувається. Якщо можна, давайте закінчимо, потім ви закінчите свій телефон. Скажіть, будь ласка, два слова, як ви оцінюєте сьогоднішні події і що ви думаєте буде далі? Ну, коли побачив, зразу ж сюди поїхав, тому що не хочеться ніякої громадянської війни. До речі, ми тут з колегою... Як це сказати по-русски, передіжки дежурим на Надежде Юрьевне. Хотілося б збіжати каких-то... Ну, вже не вдасться, тому що вони вже є. Що далі? Далі, ну, план був, який ізначально, таку, собственно говоря, і зараз далі. Власть потрібно міняти, воно вже всіх достало. І... На кого міняти? Там даже ни на кого, а сама система не устраивает. Не устраивает... 9-6. Кто еще не устраивает? Это комплексный вопрос, насколько я понимаю. Ну да. Так сразу не скажешь. О, до речі, у мене дуже класна є новина. Нарешті нашого Володимира, кореспондента, витягнули з РОВД. Це дуже приємно, тому що до нас повертається наш бійович. Так, і нам дуже приємно. У нас наступний гість. Тоді дякую, що ви до нас були. Прошу вас, наступний гість в ефір. Заходьте. У нас потік гостей буде. Заходьте. Так. Доброго вечора. Доброї ночі, я б вже сказала. Скажіть, будь ласка, представтеся. Я підполковник міліції у відставці. З вами цікаво розмовляти. Працював в карній нарушниці, працював в Міністерстві внутрішніх справ. От, ну, вже 10 років як на пенсії. Мене цікаво, скажіть, будь ласка, як міліціонер, по суті, та, зі стажем, як ви оцінюєте ці події? Ви подібне десь колись бачили? Що я хочу сказати, що ну, коли я працював, в карній нарушниці, ну, різні були люди, от, все було по-різному, були там чесні, нечесні. Ну, такого жаху я не бачив, таких наказів ну, просто не могли виконувати. От, то, що було 30-го числа. До речі, оці студенти,
яких побили. Вони, я їх приютив у себе вдома. От ви бачите, тренери просто ховають студентів вдома. Да, і от вони повинні були вже від'їжджати, вони взяли білети на 30-те число. А в тану ніч вони вибрали вже рюкзаки, думали вже виїжджати, в тану ніч врятували тут і потрапили під Ровдачу. Яким чином можна було виконувати цей наказ? Це було, вам не здається, що просто хлопці заробляли гроші? Тому що ну так от ні з того ні з цього дубасити людей по голові. До речі, я хотів сказати ще, а чи можна дубасити по голові? Оскільки я знаю, що не можна. Ця ситуація мене дуже обурила. От, я не знаю, як при моїй бутності міліції, по-перше, вони порушили все, що могли порушити. То, що потім Шумка розказував у Верховній Раді, що вони попереджували, що розійдіться. Такого не було взагалі. Це було не попередження? Без попередження. Та, що хлопці мені потім о 6-й годині мені перезвонили після цього розгону. Я наскільки розумію, що студенти коктейлі молотова не кидали? Нічого не кидали. Вони просто сиділи. І тут без ніякого попередження, тихо, вночі. Все було нормально, і тут, з усіх боків пішло беркут, окружив, оточив. І без попередження просто почали відтісняти до стелі, почали відтісняти до стелі незалежності. І почали просто звіряче бити. Причому є інструкції, коли я працював, дозволяється бути по голові, це вони ще раз порушили. Що по всім частинам тіла. Ніхто не був покараний, при тому, так, що так, порушили так, закон. Так, потім, коли... все це, коли вже побили, виїхала машина з мегафоном, вже після, вже коли побити люди були, тоді почали мегафон кричати, що розійдіться, вже нікому було розходитись. Потім зробили коридор, і всі, хто там залишились, йшли по цьому коридору, їм ще добавляли. Люди беззаружні, беззахисні, а ці просто вмічались. Не було. Причому, я ще на одному наголошую, що... Причому, наголошую на тому, що завжди перед будь-якою операцією буває інструктаж. Ставиться задача, і задача конкретна. Якщо нам говорили, я в розшуку працював, я затримував злочинців, говорили, як будемо затримувати? Затримувати жорстко, коли вони ворожені, це злочинці, да. Потреба буває затримувати жорстко, ми затримували жорстко. Коли немає потреби затримувати жорстко, коли ми затримуємо там дівчину там якусь, то не треба затримувати. Тут студенти да, абсолютно беззбройні, і чому да. Було така, такі накази дані, да. До речі. І в тому типу, що вони виконували, коли їм сказали затримувати жорстко, от вони це і робили. Питання, скажіть, будь ласка, ким було, як ви гадаєте, дані? Наказ. Жодна людина не покарана. Якби наказ віддавався чиновникам середньої руки, він вже голови вже полетіли. Ким міг надаватися наказ, ніхто не покараний? Тут взагалі історія дуже інтересна, потому що
рассказывал такую очень интересную ситуацию, что просто гражданские люди отдавали приказы непосредственно Попову, а Попов отдавал приказ. Причем поскаржился коммунальник, который в 4 часа ночи захотел елку. Ну, в общем, это маячня полная. Да. Як на мене, вот. Одна людина могла дати на одна людина могла... После того не було жодних покарань. Да. Да, кроме Захарченко никто не мог дать этот приказ. Захарченко тоже кто-то должен был дать наказ. Або Захарченко кто-то дал, або безпосередньо главнокомандуючий. Або безпосередньо, а Захарченко мог дать безпосередньо, да, мог бы быть виконавцем. То есть все замыкается, то есть не могли гражданские люди командовать милицией. Это маячня, там, бачите, да, нам людина з міліції розказує, що цього бути неможливо. У мене ще одне питання, скажіть, будь ласка. Ну дивіться, спочатку мирні студенти. Спочатку абсолютно мирні 2 місяці тут танцюлять, так? Ну, а після того, як отой драконівський закон приймають, який робить нашу країну тоталітарною, ну, почалися коктейлі Молотова. Це було очікувано взагалі? Ну, я на Майдані, я от вже 2 місяці отак періодично, то вночі, то днем там. Я всередині, я от на цьому Майдані відчуваю настрої людей. То есть, я в 4-му році теж був на цьому Майдані. А що ви відчували настрій? І настрій зовсім другий, ніж в 4-му році. Тому що люди вже... Вихід должен цієї енергії бути. Оце було непроизвольно. Просто люди не знають виходу і от пішли таким шляхом. Ну, не можна все время нажимати цю пружину. Вона колись должна і лупнути якось. А скажіть, будь ласка, от зараз, по суті, вона розгорнулася і пішли оті... Ну, ми практично спостерігали і ви, і я з епіцентру, ми бачимо, що там відбувається, яка там атмосфера. Хлопці відчули запах крові, хлопці відчули азарт, хлопці зрозуміли, що... А більше вони прекрасно розуміють, що... А далі, от у вас тут написано «Воля або смерть», да? А тут, по суті, або воля, або тюрма. Бо там вся стаття. Ну, то, тому оцим можновладцям треба якось... Ну, до Віктора Федоровича не дійдете, це однозначно. У нього одна думка – залишитись при владі. Ну, крім нього вже є парламент, оці народні депутати, ну, якісь розумні люди, які повинні зрозуміти, що це можна плохо закінчитися. У нас дуже багато розумних людей було, які мали запропонувати план дій. Були ж ідеї про повернення до редакції Конституції 2004 року? Ну так, ну ті люди, я маю на увазі, ну, наша опозиція, вона може хоче, вона не може нічого зробити, бо вона в меншості. А ці люди, які в більшості, які там мажоритарники, які, ну, яких розуміє, ну, Льовочкін вже вийшов з цієї клоаки. Він не прийде на Майдан. Я розумію, але... Понятно, що на Майдан не прийде. Очиститись йому теж дуже складно буде. Дуже складно буде очиститись, це все таке. Ну, він хоч зробив хоч вчинок. Хоч якийсь вчинок зробив. А інші люди, які бачать оце все, ну, на що вони розраховують в подальшому? Я не знаю. Я думаю, що колись вони... Послухайте, у мене одне дуже питання, серйозне. Ми прекрасно розуміємо, що на чому боці будуть силовики, і що вирішить зараз силовики в даній ситуації, ну так воно і перевернуть. Скажіть, будь ласка, силовики готові стиснути, силовики готові добивати, вводити війська і так далі. Вони підуть проти власного народу чи ні? Вони послухаються, якщо їм дадуть знову злочинний наказ, беркутівці послухалися і пішли на жорсткий сценарій. А силовики, як ви вважаєте, в цій ситуації, почнуть дотискувати і робити Білорусь України чи ні? Такі ваші відчуття? Берку – це окремо такий підрозділ. Беркут – це однозначно, їм дають задачі, вони зомбовані, вони дуже складно
з ними. Да. Беркуту можна, да, да. А далі? А от офіцери, тут я вірю, що є розумні, чесні офіцери, які не підуть. Я розумію, але тут питання про особу. Чи зможе армія втримати нейтралітет або принаймні прийняти якусь іншу сторону? Як ви гадаєте? Я ж думаю, що там генерали сидять і постійно говорять про це. Це останнє, я думаю, що жодна людина з силовиків, ну, не має іншої теми розмови, як не допустити громадянської війни. Ну, я теж думаю, що все-таки знайдуться розумні люди і в силових структурах, і в Збройних силах. Запропонують якісь варіанти. Так, да, я думаю, що, я на це надіюся. Будемо сподіватися, до нас, ну, прийшла людина, яка працювала. Скільки років міліції працювала? Ну, я чисто міліцейських 18 років, а там по льготним зі стажем виходить 20, ну, там 5. 20, да. Років, да. По суті, в силових структурах. Да. І дуже сподіваюся, що все-таки силовики зможуть прийняти правильне рішення, тому що від силовиків зараз залежить надзвичайно багато. Від силовиків зараз залежить, буде в нас громадянська війна чи ні. Тому що коли армія каже ні, то єдиний козир, який лишається в президента його компанії, зникає. Тому що ті хлопці тільки розуміють, що можна перемогти силою. А коли армія каже ні, то вони мають розуміти, що сили в них немає. Тому звертаюся до силовиків, користуючись нагодою. Хлопці, я розумію, що ви не хочете підтримувати ту опозицію. Я розумію, я говорила з багатьма з вами. І ви кажете, що ну окей, ми зараз підтримуємо ту опозицію, вони будуть також саме владу. Я розумію. Але питання зараз не в підтримці опозиції. Питання зараз, як не допустити громадянської війни. Це дуже важливо, тому що далі почнеться партизанська війна. Я говорила з хлопцями, які тут, ну, по суті, з правим сектором і з багатьма іншими, які пішли штурмувати. Я говорила з ними до того. Так от, вони сказали, що ну, люди готові піти на смерть. Ну, реально готові піти на смерть. Так от, вони готові вбивати. І вони готові вбивати все, що ходить в мундирі. Тому вони не будуть розбирати збройні сили, Беркут чи не Беркут. Ну, я питала, я спеціально сьогодні з ними говорила, ясно, що не захотіли прийти в ефір. Так от, ви розумієте, що це громадянська війна. І невідомо, чи ваш син, чи ваш співробітник не буде відстріляний. Тому що, ну, ніхто не буде перетворювати Україну в Білорусі, це вже видно. Це вже видно з тих подій, які зараз є. Тому від вас дуже багато залежить. Я знаю, що нас моніторять. Я знаю, що коли я звертаюся, то певні люди дивляться цю програму. То я вас ще раз прошу, прийміть правильне рішення. Давайте сядемо разом шукати це правильне рішення, тому що тут громадськість, яка тут є на Майдані, вже є суб'єктивована, вже є готова, в принципі, брати на себе відповідальність. Ну, просто давайте ходити на переговори, давайте розмовляти і приймати правильні рішення, від якої залежить доля країни. Ну, я вам дуже дякую. Дякую. Я теж вірю, що знайдуться в нашій міліції, в наших збройних силах порядні, розумні люди, котрі поміж не можна допускати до громадянської війни. Це страшно, це жах. Добре, дякую, дякую. Вам. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Хто там у нас ефір настроєн? Діма, хто у нас там? Я думаю, найкраще, що було зроблено колегами, журналістами, просто людьми. Ну, я бачу, ну, нарешті. Я Дмитра піймала сьогодні, ще казала, прийди до мене, будь ласка, на ефір, поспілкуємося, що буде відбуватися. Казала йому, що буде весело. Привіт, Хасан, а ти всі, звичайно, касі, особливо чудово виглядаєш. Ні, ну я ж ти казала, що буде сьогодні надзвичайні події. Да, ти обіцяла, да? Ні, ну знаєте, зараз хтось жартують, каже, Богдана, ти з екстрасенсом спілкуєшся, чи звідки ти все знаєш наперед? Я кажу, я не відчуваю, не спілкуюся з екстрасенсом, просто в мене дуже добре розвинута інтуїція всього на все. І тому шосте чуття, воно дуже загострюється, особливо в такі події, особливо, коли ти ще спілкуєшся з багатьма людьми і починаєш відчувати настрої. То ти розумієш, пам'ятаєш, ми з тобою тоді говорили, ти казав, Богдан, не наїжджай на опозицію. Я казала, я не буду, окей, я не буду наїжджати, це не я наїжджаю, це моїми вустами і, по суті, говорять ті люди, з якими я спілкуюся. І зараз, от, я тут хотіла запитати, до речі, ну ми вже бачимо, що, ну реально, давай будемо говорити відверто, от реально була злість на владу, величезна злість на владу, і реально сьогодні ми дивилися віче, слухали віче, і чули відсвистування, як би там не було.
І я бачила, потім спостерігала, як хлопці шикувалися в ряди і йшли туди на Беркут. В них не було зброї, я не бачила в них тоді зброї. Палиці, з палицями в них були там якісь банки, ну таке. Вони йшли туди, я в них розпитувала, кажу, хлопці, а що буде? Вони кажуть, ну будь-що буде, але в будь-якому випадку танцювати ми там не будемо. Я питала, ви розумієте, що ви взагалі можете піти на смерть? Вони розуміють, що не підуть на смерть. Що далі? От як ти думаєш, як тепер, от мене після того всього, що ми вже бачили, ми ж тут багато бачили, як вийти з цієї ситуації? Мене цікавить, в принципі, з Дмитро Мурін. Я хочу, людина абсолютно зважена, спокійна, конструктивна. Я хочу запитати, як вийти з цієї ситуації? Як ти гадаєш, який є вихід? Ну, звичайно, найкращий вихід – це якісь перемовини, чесно кажучи, на мене. На мене. Ну, в принципі, формат був запропонований давно, тобто це, яка, це опозиційні партії, це громадськість, це влада і бажано, звичайно, за, за представництво якогось міжнародних спільнот. В принципі, я сьогодні відчув, що якісь підвіжки на цю тему робилися. Так, я знаю, Кличкова поїздила, да, щось, чесно кажучи, я не знаю, наскільки це правдива інформація, підтверджень поки що немає. Я б вітав. Будь-які перемовини, це все-таки добре. В принципі, це якесь розгулювання ситуації. Єдине, що абсолютно треба ж усвідомлювати, що це якесь дуже тактичне вирішення питань. Ну, хай воно розрулиться якось зараз, тут і зараз. Чекайте, тут розрулиться якось не підходить. Давай конкретно будемо думати як. Дивись, пам'ятаєш, ми говорили колись, що... Вимоги є, звичайно, є якісь вимоги. Ну, вимоги... Перше – це відставка уряду, друге – це підписання Асоціації Євросоюзу. Ну, Євросоюзу. Скільки я пам'ятаю, була вимога все-таки Януковича відставки? Тут, чи не потрібно підписувати угоду Асоціації? Так, так, так. А у мене ще одне питання. Зачекай, от у мене, як євроскептика, який вийшов на Євромайдан підтримувати Євромайдан, я тобі хочу сказати чесно, я би не хотіла підписувати угоду з Євросоюзом на тих кабальних умовах, які запропонував Євросоюз. Тому що я тут стояла за Євросоюз, тому що я вважала, що це цивілізаційний вибір. Але я би не хотіла зараз підписувати на тих умовах. Перепрошую, ми тут стільки вистояли, ми довели, що ми нація, що ми маємо європейське мислення, що нам потрібні ці цінності. Перепрошую, на тих умовах, які нам пропонують підписувати, то вже, ну, чесно кажучи, не дуже хочеться. Я хочу сказати, що особисто для мене ця асоціація – це просто прийняття, ну, правил для нашої влади, перш за все. Ми вже в інших вагових категоріях, да, ми зробили трошки інше. Хай так, ну хто ж має провести з ними тоді це перемовини. Хоча, в принципі... Ти вважаєш, що це було б... А тепер давай чисто з боку символічно. Ти вважаєш, що Янукович після того, як він себе... Ну ти знаєш, що він рукою не подаває, ми в Європі вже, чи не знаєш? Я тобі це скажу. Ми спілкувалися з кількома послами. Які сказали, що ну Янукович там бачити не хоче. Ти собі вважаєш? Як ти собі вважаєш? Це символічно правильно буде, якщо Янукович підпише угоду з ЄС? Так, тут є питання, я згодна. Ну... Щоб всі плювалися від... Ну... В усякому разі, в принципі, для мене критичне одне, щоб були покарані менти, що били, щоб були звільнені ті, хто зараз ходять під судом, щоб була відставка уряду. З Януковичем, ну, хай буде. З Януковичем таке він таке. Мене особисто взагалі враження, що він мало взагалі щось вирішує зараз. Що він настільки обкладений всіма. Ну, можна, звичайно. Тобто я для мене, скажімо так, це міг би бути якийсь предмет для обговорення. Тобто, якщо б, скажімо, Янукович сказав, ну, тобто, я йду на ваші умови, але... Знаєш, я коли дивилася фільми, можна тобі скажу своє враження? Я коли дивилася фільми, я ніколи не могла зрозуміти, чому головний герой, перемагаючи всіх ворогів, залишає якогось ворога за спиною, йде потім, а той, так знаєш, з останніх сил він так, ні, так піднімається і стріляє йому в спину. І ще я ніколи не розуміла, коли так само змія якась там лишається, розумієш, теж її там, потім лише вона потім кусає дуже боляче і отруює. От коли є шанс дотиснути ситуацію, навіщо лишати проблему? А ти відчуваєш, що дотиснути абсолютно можна з повною перемогою?
Ні, я відчуваю, що це можна. Ні, я відчуваю, що це можна. Я за те, щоб виходити на цю розмову з абсолютно повним пакетом вимог. О, я з тобою теж з абсолютно повним пакетом вимог. Якщо вдасться дотиснути все з огляду на силу, що проявляється зараз, я за, я не проти цього. А щодо повного пакету? Інша річ, що для того, ну, для мене трансформація країни – це абсолютно інший рівень громадянських структур, абсолютно інший рівень залученості людей до громадянських процесів країни. Чесно сказати, народ справді піднявся, ми бачимо ці вічі, але, ну, чесно кажучи, я не відчуваю аж такої масштабної… Господина Грушевського. Ну, на Грушевського. Ну, на Грушевського тисяча людей. Ні, там набагато більше зараз. Я просто не знаю, який ти період там був, там набагато більше зараз. Ну, можливо, мені треба сходити, бо я там південь тому була, але там набагато більше. Я зараз банка там заряджається з телефоном, я буду стрімати далі. Що тобі хочу сказати, знаєш? Так само, ну, ми ділимося своїми відчуттями, баченнями. Я тобі так скажу, народ реально хоче повного перезавантаження, але я також розумію, от насправді, що в нас опозиція вже себе, ну, дискредитувала, вже не вірять їй. Ти знаєш, чесно кажу, я не переконана, що зараз Кличко посидить Януковичем, вийде Кличко і скаже, окей, ми тут про все домовились, ми тут все вирішили, а тепер давайте розходьтеся. Так, ну, буде так само, що зараз Кличко. Ну, такого не буде. Ну, взагалі, звичайно, я дуже, там, виступ сьогоднішньої опозиції мене дуже неприємно вразив. Я абсолютно не прихильник домовлення процесів. Ну, тобто, якщо десь можна бути союзником, треба тримати союзництво абсолютно до останньої межі. Але коли люди абсолютно навіть не відчули настрою тих людей, до кого вони промовляли... Вночі не стояли, розумієш? Для того, щоб відчути тут настрій, треба бути вночі. От, ну, чесно скажу, тому що тут вночі треба спілкуватися з людьми. Тут вночі, перепрошую, спілкувалися тільки зі сцени. Коли лідери спілкуються зі сцени, а не йдуть в народ, а в народ вони не йдуть, тому що, ну, я не знаю, бояться, не бояться. Луценко кілька разів ходив з камерами і все. І Гриценко ходив кілька разів з камерами, ще Балогу бачила. От вони реально ходили біля людей. Я вже мовчу, як ходили, ну, принаймні, ну, такий похід був, знаєш, там, ну, там камери, звичайно, були якісь. Але там, я маю на увазі, був похід, а там навіть походу не було. Там вийшли, втрьох сказали, втрьох пішли, втрьох, все. Ну, не було спілкування з людьми. Ну, можливо, люди абсолютно втратили реальність, і я думаю, балів в них сьогодні, звичайно, поменшало. Щодо того, там Кличко вийде після розмови з Януковичем, знов таки, я за те, щоб ескалації силового сценарію не відбулося. Я за те, щоб відбулося, ну, щоб... якщо є можливість домовитись тут і зараз на те, що, скажімо там, ну, звичайно, відміняються ці всі закони ідіотські абсолютно, тобто це взагалі не обговорюється. Тобто невинних. Тобто, в принципі, ми отримуємо якусь передишку, і ми абсолютно чітко знаємо, що цю передишку ми маємо використати для абсолютного широкого розбудови громадянського руху, громадянських структур. Для чого ми маємо розбудовувати громадянське суспільство? По-перше, для того, щоб в нас громадян було більше в цій країні. Їх є дуже не так багато. Не так багато. Ну, людей з активною свідомістю, людей готових. Готові нести відповідальність. Готових сприймати інформацію, готових чекати змін, готових творити зміни, готових мати власну думку і відстоювати. Їх не так робити, це перше. Вони мають змінювати ту реальність, якою вони перебувають на абсолютно всіх рівнях нашого буття. Починаючи від різних регіональних рівнів, починаючи з власного там будинку, двору, містечка, міста,
свого регіону і закінчуючи свою країну і в різних функціональних напрямках. Тобто це шалено. Тобто для того, щоб треба ж розуміти, що для того, щоб отримати нову країну, умовно, я так собі визначив, це стратегія мільйона проєктів. Тобто це мільйон проєктів абсолютно різного рівня за складністю і за точку перекладання зусиль. Не буде отак, не буде такого. Не буде такого. Тобто один Київ, щоб змінити, перетворити, якщо взяти наше місто, в якому я живу, це така шалена кількість проблем і це така шалена кількість інтелектуальної роботи треба прикласти для того, щоб взагалі придумати це місто, його простратегувати, що по одному Києву видно. От тут ми підходимо до твого питання про навіщо громадянське суспільство. От громадянське суспільство, ці активні люди з активною свідомістю, об'єднавшись в ті чи інші структури, це абсолютно їхня задача. Хочеш тобі розкажу позитивну річ, позитивну новину? Допоможіть, будь ласка. Це абсолютно їхня задача взяти на себе відповідальність як мінімум за те, щоб не ставало гірше, а як максимум на те, щоб придумати цю візію для кожного, для кожної своєї ділянки і реалізовувати цю візію, втілювати. Я не терплюсь підлитися хорошою новиною. Ну, значить, саме сьогодні зранку ми зустрічалися з IT-спільнотою. Для того, щоб створити мережу мереж, ми прекрасно розуміли, що Facebook може глушитися. Ми прекрасно розуміємо, я була в Китаї, я була в Узбекистані, я була в Північній Кореї, там взагалі це неможливо. Facebook може глушитися, нам потрібно, Facebook не вирішує наше завдання, нам треба працювати над проектами, над завданнями і дивитися, як вони вирішуються. Щоб я вам просто так скажу, дам надію. Справа в тому, що на цьому Майдані зібралося дуже класні інтелектуально потужні середовища. І ми сказали, ми будуємо мережу мереж. Такий собі український Facebook, а значно потужніший. Він дає можливість ставити завдання, гуртувати людей, знову ж таки, розробляти деякі проекти, їх вирішувати, показувати, хто є найактивнішим, обирати лідерів. Так? Тобто людей, які заявили, що вони зроблять, зробили, показали, що вони зроблять. Це площа для, майданчик для креативу, це раз, для втілення ідей. Тобто зараз, щоб ви просто зрозуміли, дуже серйозна робота йде з IT-спільнотою. Ми з ними говоримо, з нашого боку є ідеологи, які розказують і дають їм технічні завдання і кажуть, що це може бути. Там багато, там є науковці, спеціалісти, які знають, які спеціалісти, є соціологи, є психологи, є там маркетологи, менеджери, тобто багато різних спеціалістів, різнопланових, які спілкуються з IT-спільнотою, яка допомагає їм створювати цю систему. Це буде дуже потужна система, з якою працюють. Це система, яка переверне не лише Україну, а світ, тому що ми запропонуємо нове якісно. Якщо там соціальні мережі зараз допомагають просто спілкуватися, то в нас має бути інструмент, який буде змінювати країну через активних людей. Тобто дасть можливість тим людям, які хочуть це зробити, знайти ресурси, це раз, знайти інших таких самих однодумців і виконати там. От все, що є зараз концентроване, цікаве по програмуванню, вони відстежують абсолютно. Тобто хлопцями я спілкувалася інтелектуально, і він просто зашкалює. Вони кажуть, що вони відстежили американців, росіян, там, європейців, арабів. Вони взяли найпотужніші речі. Ви ж знаєте, що наші програмісти там взагалі друге місце займають світи за тим. Тобто уявіть собі, вони це роблять за гроші для інших і кажуть, ми хочемо попрацювати на свою країну. Тобто, повірте мені, це такий проєкт. І що я тобі хочу сказати? Ще одну річ. Ми сьогодні говорили про те, що політики в даній системі нам взагалі не потрібні. Ми займаємося політиками, але все громадянське активне суспільство перетворюється в актив, який вирішує долю держави. За цією схемою, по суті, якщо створиться ця система, то система замінить систему. Дуже багато ще немає відповіді на багато питань. А те, що я вже бачу, мене страшенно надихає. Я особисто знаю, що подивившись на цю систему, я не хочу йти в політику. Я знаю, що можна вирішувати долю держави поза Верховною Радою і Кабміном. Реально. Подивимося, я вам анонсувала цю річ. Думаю, тобі буде цікаво поспілкуватися. Ні, мені абсолютно буде цікаво. Єдине, що як людина, що мала стосунок до IT-проєктів, я не те, що скептично відношуся до... Я
до цих речей, я просто знаю, наскільки це потужна робота. Ну, тобто я абсолютно не прихильник таких шапкозакидацьких, чи казкозакидацьких. Поки те, що я говорила, справджувалося, якщо ти пам'ятаєш. Я абсолютно за це, я готовий приймати будь-яку участь в цьому проєкті, прикладаючи свої там інтелектуальні та інші навички. Просто, ну, це справді реалізувати такого масштабу річ, про яку таку масштабну платформу, яка б реалізовувала такі сервіси, причому добре. От, в принципі, це справді такого рівня платформу реалізувати, це справді сотні розробників. Не кажучи там про інші там про тестерів. Там тут питання задаю, що? Вопрос задают, как сделать так, чтобы политики, точнее власть, слышала а народ, б политиков. Ну, по-перше, якщо дозволиш, я відповім, мені здається, що в першу чергу ми пропонували, пам'ятаєш, коли ми казали про суб'єкт, про те, що створюється громадська рада Майдану, що входять туди різні організації, ми казали, ми вважаємо, що на переговорному процесі має бути залучено три сторони плюс четверта міжнародні спостерігачі. Це влада, це опозиція і це громадянське суспільство, вже суб'єктивоване, та? Тобто вже яке вибере з свого кола переговорників, які зможуть відстояти їхню позицію. Більше того, ми казали, що це має йти в прямому ефірі, ніяких зачинених дверей, ніяких кулуарних домовленостей, всі сіли за один круглий стіл. І спільнобачення готове вести пряму трансляцію, ми, я думаю, цього заслужили, застояння стільки тут цілодобово. І ми готові вести пряму трансляцію, щоб всі могли дивитися в прямому ефірі, про що вони домовляють, а реально про що домовляються. Тоді, я думаю, є сенс і є можливість щось вирішити. Що люди будуть одразу спостерігати, про що вони домовляються? Ну, я абсолютно за це, за ці перемовини. Єдине, що мені це теза без політиків. Ні, немає без політиків, є громадянське суспільство, влада, політики і міжнародні. Ну, взагалі, просто це трошки повертаючись до попереднього. Просто абсолютно чітко розуміють, що треба, що є фахівці різного рівня. І, скажімо, громадянські активісти – це абсолютно класний ресурс. Але, якщо говорити про політиків, не про конкретні персоналі, які присутні тут, а про діячів, це повним чином елітарії, настільки ж фахові, як науковці, що 20 там років займаються своєю науковою роботою і вивчають політики, саме так треба розуміти і політичну еліту. Це тобто люди, які десятиліттями державники, що державники, це категорія абсолютно інша. Це питання термінології. Питання не в сутності, а термінології. То в принципі ми говоримо про ту еліту, яка дуже глибоко розуміє світові процеси. Ти можеш десятку? Ні, зараз я не можу назвати, тому що вони те, що я розумію під політиком, я не бачу. Виховувати цього громадянського активу мають висуватися найкраще, вчитися іти далі по піраміді фаховості. Я тобі що скажу, скажу. Коли ми стояли під стелою, я пам'ятаю, давала якесь інтерв'ю, і мене запитали, про президента. Я кажу, знаєте, наступний президент може народитися з Майдану. І дали заголовок, кастинг президента буде на Майдані. А хто знав? Якщо Майдан стане настільки суб'єктною, настільки самоорганізованою, самоврядною спільнотою, цього, якщо чесно, зараз немає. У мене є бачення, як би я бачив ідеально Майдан, до того ще дуже далеко. Чому ні? Якщо Майдан це буде справді яка спільнота найкращих, яка керується на абсолютно прозорими принципами, абсолютно прозорими процедурами, регламентами, і кожний, хто поправляє, взагалі бачить Майдан, як, скажімо, такий тренінговий громадянський центр. Тобто людина, якщо будь-яка людина будь-якого рівня, попадаючи сюди на якийсь
якийсь час, вона абсолютно отримує нову громадянську якість. Цінності зміняться, я би сказала, що цінності. Цінності, цілі, освітній там, рівень, кругозір там, і так далі. Відкрити було, ну, якби, і так далі. Це все зародки того, про що ми зараз говоримо. І якщо сприймати це таким чином, що будь-якого рівня людина, попадаючи на Майдан, підвищує свою фаховість, і Майдан – це зосередження найкращих, то… Там якісь питання? Чому? Щоб респіратори підвозили. Нам пишуть респіратори, що можуть підвести. Так, да, ну, можливо, час є. Перепрошую, не можу брати зараз чашки. Дивіться, 095-197-1468. Так, це медична частина, вони просять підвозити їм оператори. І ще раз напишу телефон, будь ласка, 095-197-1468. Я прошу це просто написати в нас в чат. Чуєш, Вітори, напиши це в чат, щоб люди мали телефон. Це буде набагато ефективніше, ніж ми тут будемо давати об'яви. Ну, зараз бажаючи підтягнути, я зроблю об'яву, бажаючи допомогти, я вас прошу, підтягніть, будь ласка, ресурси, які необхідні, а каски. Хоча ти знаєш, після того, як я кажу, сказала, що у нас починається революція касок, до нас прийшло кілька глядачів в ефір, кажуть, Богдана, ти сказала, що буде революція касок, я от купив каски собі, своїм друзям, і ми вважаємо, що так воно і буде. А більше того, сказали, що з епіцентра вже писали мені, ну там глядачі, мені в Фейсбук стрічку написали, що я радий за тих, хто встиг купити каски, але я об'їздив два епіцентра, вже касок не було. От тобі вплив інформаційників. Каски у нас зараз найбільш там, да, найбільш затребуваний головний бір. Мода справді, як пишуть, мода зими 2013-2014. Ні, ну ти розумієш, революція в Росії. Я сподіваюся, що наші українські дизайнери щось придумають такий спеціально для нас головний убір, щоб його не соромно було одягнути на будь-який Fashion Weeks. Я не можу знайти, мене спало. І розірвати ювелир по своїм креативам. І дають просто одну новину прочитати. Я знаю, що зараз медики працюють на Майдані. До речі, я захоплена нашими медиками, які просто теж були в епіцентрі подій і працювали. Дивіться, на 00 годин швидкої допомоги було госпіталізовано, слухайте, 27 інгуючих і 21 військовий. Решті допомога надається на місцях поранень. За останню годину госпіталізованих не було. Додатковий медпункт організовано в Інституті літератури на Інститутській. Медики працюють, Ольга Богомолець працює. Ми, до речі, дуже вдячні Ольги Богомолець. Вона себе проявила достатньо мужньою жінкою. Реально багато чого допомогла в організації. Взагалі медики тут. Ну, Майдан взагалі таке місце, де, звичайно, ну, шалена комунікація і шалена самоорганізованості, взагалі проявлення людей дуже. Тобто таке враження, що ми жили в якомусь сні, ніхто ні про кого не знав. Я до цих подій, ну, не знав, ну, шалену кількість людей, і вони відкриваються все більше і більше з іншого боку. Ми по суті познайомилися. Бачили онлайн постійно, познайомилися живцем, і дуже добре. І це дуже величезна заслуга, і вже перемога. У мене тисячу контактів цього Майдану. Я вже по телефону, у мене більше тисячі контактів заповнено. Тобто це, звичайно, дуже великий потенціал для, ну, розвитку на майбутнього цих всіх контактів, цих всіх ідей. Розвиваємося на майбутнє. Дякую тоді, Дмитро, за ефір. Підходь до нас ще. Дякую. Я думаю, що нашим гостям буде цікаво слухати і слідкувати за розвитком подій. Дякую за запрошення. Так, щасливенько. Ну, насправді, я вам так чесно скажу, спільне бачення постійно моніторю, тому що в нас дуже багато секретів. А знаєте чому? Тому що ми не є звичайне медіа. Ми не знімаємо, не фільмуємо, ми створюємо події. Більше того, ми даємо їм візуальний супровід. Більше того, ми спілкуємося з тими людьми, які готові приймати відповідальність на себе. Більше того, я хочу сказати, якщо ви хочете знати інформацію з перших вуст, спілкуйтесь з спільнобаченцями. Вони знають тут більше всіх на Майдані. Бо ми інформаційники, які не живемо десь там в студіях, не їдемо. А ми маємо студію на Майдані, от вона так от виглядає.
Більше того, ми ще поставили, як то кажуть, два купола, Андрія, давай долучається, поставили два купола, називають їх стальними яйцями Майдану. Майдану. Ну так воно і справді є, тому що кажуть, що спільнобачення – мої яйця. Ну, в общем, які то имеются. Кстати, вот у Автомайдана тоже с яйцами все в порядке. Привет Автомайдану. 200 машин Автомайдана, как сообщают ребята, заблокировали Межигорье. Ну, как-то разозлились пацаны совсем, видимо. У нас Сережа Куба сегодня был, к сожалению, не было прямого эфира, в очередной раз упала трансляция. Вот, но мы записали и обязательно запустим это. Ну, как-то так, в общем, очень по-боевому настроены ребята. Видимо, достала ситуация окончательно и бесповоротно. Но главное, что он сегодня сподвигнул товарища Кличка на нечеловеческий подвиг. Сходить, наконец, в народ и глотнуть, наконец, значит, атмосферу баррикадной по полной программе. Я пам'ятаю, що якщо він так пішов в народ, то одразу йому заїхали... Вогнегазом, як він називається, вогнегасником. Ну, притушили порив, но не до конца. Во всяком случае, он под впечатлением потом поехал к товарищу. В результате решили завтра продолжить, значит, разговор на морально-этические темы, видимо. Вот, но главное во всем этом как бы продолжение марлезонского балета, что, кстати сказать, опять было сообщение по поводу Автомайдана, который наконец решил, что поскольку пацаны не могут разобраться, значит, кто из них все-таки будет единым лидером, то Автомайдан решил за них, поскольку все-таки Кличко сходил в народ и так и глотнул, в общем, той самой атмосферы, то, видимо, он и будет, значит, лидером по решению Автомайдана, значит, от оппозиции. Ну, собственно, а что делать? Ну, как-то приходится за пацанов решать, ну. Ну, ти знаєш, я би сказала, чесно кажучи, тут різні думки з цього приводу. Більше того, я хочу сказати, що хлопці, які студенти приходили, всіх відкрито спитають, скажіть, кого вважаєте, хто є лідером? Вони кажуть, ніхто. От взагалі ніхто, всі бездяйцеві. Реально, політики мають мати... Це колись мені сказав, знаєш, що один СБУшник, який розказував, що... Ну, розумієш, каже, якщо у політиків немає яєць, значить з ними можна все, що завгодно робити. Інколи в них є яйця, але на них висять великі гирі такі, пов'язані з їхнім корупційною діяльністю, з їхніми там аморальною поведінкою. Ну так, два види політиків, три навіть види політиків є з яйцями. Є з яйцями, але на них висять всілякі гирі. Є третій варіант, який взагалі без яєць. Я пам'ятаю на стелі, слухай. Да, подожди, если без яєць, то это уже не политик. Это уже как-то такая вот нечто, где-то там плавающе. Можливо, але я тебе хочу розказати, згадую свої спогади з стели. Приїхала якась жіночка, так от притягнула такий ящик десь під телевізора і каже, от ми з Тернополя, з Тернопільської області, каже, знаєте, ми тут по селах поїздили, позбирали, от ми прийшли до студентів, які виявилися дуже мужніми, громадський сектор. І студенти, ну ви, каже, виявилися дуже мужніми, то я вам привезла тут коробку. Я питаю в неї, а що там в тій коробці? Вона каже, це яйця, які ми позбирали з усіх сіл, щоб привезти їм, а я думаю, що ви передасте політикам, щоб вони нарешті отримали яйця, а ми нарешті святий спокій і розвиток для країни. Тобто, розумієте, народ вже починає жартувати. И бачите, основную проблему нашей политики – это безяйцевость. Ну, я тебе хочу сказать, что если вспоминать действительно о таких каких-то исторических аналогах и примерах, то ты можешь себе вспоминать фигуры? Рузвельт, Черчилль. Маргарет Тэтчер, кстати, какие яйца, да? Значит, да, Дегуль, там, Бен-Гурион. Пацаны реально брали ответственность как бы за людей на себя, они несли эту ответственность, они с ним работали, они понимали, что они делают, зачем они делают, и готовы были. Опять-таки отвечать не только за позитивные рейтинговые, как мы сегодня говорим, результаты собственной деятельности, но и, возможно, за негативные последствия, непопулярных реформ, непопулярных действий. Вони державниками, Лін, вони державниками з яйцями. Так от, я вам хочу так сказати, не будемо про політиків. Скажу так, спільно бачення має яйця. Це ми довели своєю роботою, ми пішли в поле, ми отримали по шиї, можливо, але ми показали, реально, що тут відбувається. Більше того, ми вам запрошуємо людей, які тут реально стоять на Майдані. Так, вони прості, вони інколи не можуть ну, так, чітко, красиво говорити. Але ці люди реально творять історію. Розумієте? Тому дивіться на цих людей, вони є різні, але вони роблять справу. В нас є яйця, ви помітили. Якщо хтось буде ще казати про те, що спільно бачення працює на якось там Льовочкіна, Клюєва, ще щось,
плюньте йому межи в очі. Тому що спільнобачення працюють люди такі, як ви бачите. Я вам більше того скажу. Ми б зараз мали пряму трансляцію з Грушевського, але в нас розрядилася вся техніка. Нас здихає та техніка. І ми просимо вас. Ми працюємо для вас. Ми не хочемо працювати з олігархами. Будь ласка, допоможіть нам. Допоможіть нам технічно, матеріально, порадами. Я не знаю там. Ну, просто нам не вистачає техніки. В нас реально не вистачає зараз техніка. Він не один має бути. Нам не вистачає гостьового редактора, монтажера. От смотрите, зараз чого нам треба? Знаєш так, по людям. Нам нужен не один монтажер, нам нужно два монтажера. Потому что сегодня смотрите, что происходит. Мы практически все время работаем в режиме прямой трансляции. У нас нет людей, которые могли бы делать нарезку из этих прямых трансляций. Делать законченные ролики, выкладывать их в YouTube. Так, чтобы в той ситуации, когда мы не могли увидеть материал одномоментно, у вас была возможность заглянуть в архив и увидеть все те интересные сюжеты или материалы, которые накоплены у нас. У нас огромное количество материалов сейчас, и реально нет людей, которые могли бы физически сесть, разобрать эти авгиевые конюшни, вытащить из этого действительно интересные моменты, сложить их и сделать из них интересную архивную историю. Жить нам, потому что то, что вы зараз робите, побачить. Ну реально нас дивиться весь світ, нас дивиться Європа, нас моніторять в Україні. У нас не вистачає людей. Ну ми волонтери, нам нічим за це платити, тому що ми всі гроші витрачаємо практично на техніку, на трансляцію. Але якщо з'являться такі люди, повірте, ми зробимо колосальну роботу для України. У нас не вистачає реально техніки, які б налаштовували нам камери. Тому що у нас його немає. Немає в нас таких людей, які б зараз нам допомогли. Причому смотрите, здесь техніки нужны достаточно, ну, продвинутые ребята, которые работают где-то на грани между IT-технологиями, видеотехнологиями и интернет-трансляциями. Понятно? Прямо. Нужен техник, который из говна может пулю слепить. Прямо в прямом эфире. Ну, кроме говна и пули, он еще должен ориентироваться, реально ориентироваться в новых интернет-технологиях, которые связаны со стримингом. Да, он должен понимать, чем Ustream отличается от YouTube, каким образом настраивать вещание и перегонять его с сервера на сервер. Ну, то есть я сейчас говорю какие-то такие страшные слова, в которых сама не сильно понимаю. Но пацаны, которые как бы это знают и это умеют, на самом деле факультета такого нет, вот говорю сразу. Да, у нас этому не учат. Но есть ребята, которые этим интересуются, это знают, и которые могли бы к нам подключиться. Нам нужны технари, пацаны, которые заканчивали политехи, которым интересно было бы включиться, ну вот это... Гражданскую журналистику. Помимо гражданской журналистики, это еще, собственно, ну это будущее, по сути, интернет-медийного вещания. Поэтому, ну, они окажутся на гребне. Вот. Ну, нехай нас зараз немає грошей, але я думаю, що всі побачать нашу роботу, оцінять. І сказати, блін, треба їх розвивати, тому що це реально чесні, реально не заангажовані, вони показали свою роботу, побували в епіцентрі. І давайте їм дамо шанс цій команді реалізуватися і далі працювати свою візію. Хлопці, ну хай зараз ви попрацюєте десь волонтерськи, у нас потім будуть перспективи, і ви зможете далі вже працювати нормально в хорошій команді. Я вас прошу, от саме зараз нам потрібна ваша допомога. Ті, хто зараз прийдуть в команді, в нас залишаться, хто продемонструє свою роботу. Тому всі, хто вважає, що він потрібен спільнобаченню, всі, хто вважає, що в нього є поклик і він може робити, розвинути цю громадянську журналістику, йдіть сюди. Я знаю журналістів з Forbes, які пішли і не... З кореспондента. Кореспондента. Слухайте, в кого нема корони на голові, хто готовий пахати у нас тут, але в класному колективі, чесному колективі, вам не буде соромно дивитись людям в очі. Ми зробимо реально класну громадянську журналістику. Тільки ну, нам потрібні спеціалісти, бо в нас їх просто немає. Ну, я, кстати, хочу сказати, що ми на днях буквально отримали письмо від Ustream. У нас была совершенно фатальная ситуация, когда мы вдруг обнаружили, что у нас счет на ЭДО, который, собственно, регистрировал на себя, на 102 тысячи баксов. И как-то так нам сразу стало хорошо, приятно, стало понятно, что, в общем, как мы бы... Попали. Нет, мы заработали, пацаны. 102 тысячи просто... Мы заработали, у нас, по сути, у нас сбор будет 2400. Ага, вот. И в этой ситуации мы связались с Ustream, они нам прислали совершенно грандиозное письмо, их пиар-служба
пиар-менеджер, по поводу того, что, ребята, вы, оказывается, такую офигенную фигню делаете. Вот что мы... 12 миллионов парень. Мы под впечатлением от того, что и как, и каким образом вы это запустили и наладили, вообще предлагаем нам сотрудничество. В общем, мы забыли про эти 102 тысячи. Вот, мы благополучно продолжаем с ними работать сейчас. И более того, сейчас будет совместный проект, который, ну вот, по развитию как раз-таки гражданской журналистики в мире уже. Извините. Я вам больше того это скажу. Это из РОВД, кажется. Я вам больше того скажу. Після того, як Юстрім сказав, що вони хочуть розвивати цю громадянську журналістику в світі, ви собі лише уявіть, який це рівень для нас. Тобто, ну, у нас просто рук не вистачає цим зайнятися. Але уявіть, на світовому рівні застосують наш досвід. На світовому рівні те, що ми експериментальним шляхом тут ну, абсолютно інтуїтивно намацали, піде на весь світ. Уявіть собі, і ви можете бути долучені до цієї команди. Будь ласка, приходьте, нам настільки багато треба спеціалістів. І гостєві редактори, і журналісти, і оператори. Особливо мені, будь ласка, оператор, тому що камера скаче постійно. І ну, якщо з'являться інвестори, то ми будемо страшенно вдячні. Якщо вони на нашій візі погодяться, то ми готові будемо їх залучити до нас. Ну і зрештою, нам елементарно потрібна техніка. Камери, банки, стрімери. О, у нас тут є... Люди, які готові нам розказати, думаю, що Тимур сідає замість мене і розказує зараз в ефірі епіцентр. Отличные люди. Кстати, еще по ходу хочу сообщить, вот просто звонят, значит, телезрители по поводу завтрашних переговоров товарища главного с товарищами трехголовыми. И народ предупреждает товарищей трехголовых, что на настоящий момент главный товарищ не выполнил ни одного своего обещания, с которыми выходил на те или иные переговоры с ними. То есть, ну, это опять-таки не наша оценка, мы все-таки как-то вот верим в светлое наше политическое будущее. Ну, вот товарищи телезрители предупреждают. А сейчас я передаю микрофон Тимуру и нашим гостям. Доброї ночі. Я перепрошую, у мене вже абсолютно немає голосу, тому що надихався сльозогінним газом. Розкажу вам останні події, що відбувається на Європейській площі, на Рушевського, як це все виглядає. Отже, тепер почали менше застосовувати гранати сльозогінним газом і більше почали працювати снайпери, тому що це зрозуміло дешевше, оскільки граната коштує дорожче, ніж постріл. Але снайпери працюють і дуже багато травмованих людей. Добре, що є у нас багато медиків, але вони працюють безупинно. І якщо ви дивилися наш стрім звідти, ми тільки буквально повернулися хвилин 15-20 тому, то ви бачили, скільки травмованих людей виносять на носилках. І це, власне, справа рук снайперів. Вони стріляють мовими кулями, не бойовими. Але людина, яка отримала мову кулю в кінціку, вона виходить з ладу, скажімо так. Саме тому дуже багато травмованих. Серед них наші друзі та колеги. Це є Галя, це є Ант. Це є Толя. Людей зараз там трошки менше, ніж було. Але є потоки між Європейською площею і Майданом, вони циркулюють постійно. Люди на одному допомога потрібна. В першу чергу потрібні респіратори. Їх катастрофічно не вистачає. Ну і взагалі ті люди, які мають можливість, я вас прошу, будь ласка, приходьте. Це саме той час і те місце, де ви можете стати громадянином. Дякую. Я скажу, що я думаю, события розвиваються так, що прийняли закони, законы, которые они приняли, чтобы потом обосновать репрессии. А сейчас происходит то, чтобы сделать такую картину,
после чего начинать уже приводить в действие свои законы по поводу репрессий. Ну что получается в стране, что получается? Оказывается, что власть готовится делать хунту, делать такое вообще беззаконие, невиданное еще в мире. Очень часто говорят, что это делается белорусский вариант. Это не будет белорусский вариант, это не будет российский вариант, это не будет армянский вариант, это будет невиданный вариант, страшная хунта, которую еще Европа, мир не видели. Это будет страшный вариант, это новый вариант, неизвестный еще Европе. Будут невероятные трусы, стали невероятными монстрами. То, что ожидает Украине, это страшно. Поэтому я так думаю, что самое страшное для нас – это начинать бояться, начинать поддаваться панике, провокациям и начинать нервничать. Мы не будем нервничать. Я всегда говорил, я лично от себя говорил, что если Майдан окружит все 4, 5, 6 тысяч беркута, которые у власти есть в этой стране, даже если окружит Майдан, все эти 4, 5, 6, 8 тысяч беркута, а мы внутри будем стоять и держать Майдан, и подойдет Киев, Украина, 500 000, пускай не 500 000, 50 тысяч придет и окружит вот всю беркутню, они ничего никогда не смогут сделать. Мы отстоим, мы постоим за себя. Понимаете, это совершенно конкретно. Это очень прагматичная такая мысль. Мы уже видели, что если мы встаем перед беркутом, и мы окружаем беркута, они не могут ничего делать. Мы уже знаем, что во всех городах Украины, где есть беркут, люди встали, наши ребята, наши хлопцы, и окружили, и блокируют, и не дают им ехать. То есть Украина встала. То есть даже беркут все свои силы не может собрать здесь. Поэтому не надо нервничать, ничего не произошло такого. Вообще-то произошло то, что можно было ожидать. Эти власти паникуют, они делают нервные движения, они делают провокации, они показывают когти. Но если у зверя когти, а мы так по-доброму дадим по голове, этому зверю, так, ну хорошо, он будет ныть. Метафора моя, она простая. Если мы всем народом встанем, ничего они не смогут сделать. Проигрыш есть в одном варианте только. Если мы будем паниковать, если мы будем поддаваться провокации, если мы будем нервничать и дадим им повод. Ну давайте не дадим. Что случилось? Стоит Майдан. Мы на Майдане. Тут стоят такие хлопцы, которые со всей Украины приехали. Крепкие хлопцы, настоящие ребята, которые приехали со всех концов Украины, поверив, что Киев... Каждый раз выходит 500 000, миллион киевлян выходит на вече. Выходит? Аминь. Сегодня выходило. Каждый вече выходит 500 000 киевлян. И говорит, Украина, приходи, помогай нам. Так пришли лучшие ребята, и вот тут, в палатках, по ночам, без душа, без воды, без зубочистки, без всего, без зубной пасты, месяцами тут живут, бо они нас поверили. Поверили миллионам украинцев, миллиону киевлянам, поверили, пришли защитить киевлян.
тому мільйону київлян, які збираються на вече, а не здесь. Когда приходит какая-то тяжелая ночь, когда это, вот это приняло закон про репрессии, не вышло полмиллиона ночью, чтобы сказать, да кто вы такие? И це хлопцы тут сами были. Понимаете, о чем я говорю? Я не политик. Я не могу говорить все время, народ прекрасный, народ самый лучший, и мы победим. Лучший народ на свете. Я не политик, я народ. Я один из народа. Говорю. Мы позвали хлопцев, хлопцы приехали сюда. Если, не дай Бог, пойдет вот это 4-5 тысяч беркутян на это, тут 1500 хлопцев стоят, отчаянных, оставили семьи, любимых девушек, друзей, оставили, приехали тут, день и ночь стоят. И они знают, что в случае с чего Киев полмиллиона выйдет, окружит Беркут и поглотит его. Они этого знают, ожидают. Так если, не дай Бог, будет что-то, и это полмиллиона Киева не выйдет и не погладит этот Беркут, а 4000 Беркут, что это такое? Луценко говорил, он знает вот эту всю милицейскую систему, что весь этот Беркут со всеми войсками, если народ встанет, ничего не может делать. Если мы встанем, они бессильны. Если мы не встанем, так мы проиграли, не они победили. Понимаете? Вот в чем дело. Поэтому ради тех ребят, которые все оставили, приехали жертвовать собой, давайте будем готовы. Чуть что, чтобы вышло эти полмиллиона. Вопрос стоит так. Давайте нам проект, программу, что делать, и мы хотим завтра же победить и закончить со всем этим. Я хочу спросить, кто-нибудь знает рецепт? Как надо завтра победить чудесным образом, чтобы все стало хорошо? Знаете, скажите, нету этого рецепта. Рецепт один. Мы будем стоять сколько надо, пока эту всю нечисть не выгоним из страны. Понимаете? По-другому нету. Можно захватить здания, дома, правительственные здания. Но это не означает, что мы победили в нашей борьбе. Мы страна, мы народ, мы государство, мы живем в мире цивилизованном. Мы должны цивилизованному миру показать, что мы легитимно, цивилизованно, мирным способом победили. И только так можем. Что касается крайних случаев, то еще не пришло время крайностей. Если вообще другого выхода не будет, когда придет время, выборы там, или досрочные выборы. Если ничего не поможет, мы можем и на крайности пойти, но сейчас не время крайности, сейчас не время. Поэтому я так считаю, что вообще-то ничего страшного не случилось. Всего лишь приняли законы, которые делаются во всех странах, чтобы превратиться в хунту. Всего лишь. А мы должны встать всем обществом, всем народом, сказать, эти законы мы не признаем, засуньте их куда-нибудь туда, к себе. Бо мы свободные, нормальные, адекватные люди. Мы хотим нормальной жизни. У нас голоса срываются, мы простуженные, мы уставшие. Это не означает, что что-то с нами произошло. Мы здоровые, крепкие духом люди. Поэтому я предлагаю всей Украине, всем нам, спокойно смотреть на все это. Мне очень понравилось сегодня наши из фракции оппозиционных, наши депутаты здесь на Майдане говорили, ну не надо нервничать. Якщо пойдут на нас, ну мы их встретим. Вот так. Якщо пойдут, встретим. Вот так надо быть готовым.
этот Майдан, который является условным обозначением всей Украины, всей свободы, мы должны защитить. Сегодня мы увидим, там была эта зрелищная картина. Это такой бой, бой местного значения. Это не майданный бой. Майданный бой – это война. Майдан – это по всей Украине. Это стратегическая война. Это Майдан – это то, что должно победить. Это там битва. А вот войну мы должны выиграть. Понимаете? Поэтому терпение, спокойствие, чистота, силы, духа. Что случилось? Ничего не произошло. Будем продолжать бороться. Все говорят, сколько можно, сколько же стоять, сколько же ждать. А что, кто-нибудь обещал завтра чудо? Чудо будет. Настоящее чудо. Если мы створим это чудо. Это чудо, это победа. Спасибо большое, Борис. Это прекрасная речь была. А вот сейчас. Такой вопрос. Как художник, что бы ты мог пожелать, вот, как бы ты видел вот, такую культурную перспективу Украины как бы, в целом? Хотелось бы такой вот от сегодняшних событий все-таки немножко протянуть как бы ниточку в будущее, да, зацепиться там за что-то, и уже этой ниточкой подтягивать сегодняшний день к завтрашнему, вот, к тому будущему, который мы бы хотели видеть. Очень хочется, это очень классно ты сказал, очень хочется. Мы каждый день вот, защищаем Майдан, каждый день какую-то битву, какое-то сражение выигрывая, мы должны иметь надежду. Хвататься за что-то. Я интересную вещь вам скажу. В эти дни я затеял в мастерской на кухне ремонт. Все говорят, ты что, с ума сошел? Я говорю, я хочу оптимизму. Я хочу оптимизму, чтобы все стало как-то краще, лучше. А что касается культурного, я сейчас мечтаю о том, что хочу писать картины. Мы должны каждый наш день так построить, чтобы вот-вот, еще трошечки, мы будем писать картины, будем писать симфонии, музыкантам говорю, потрясающие симфонии, спектакли невероятные, мы будем делать потрясающие вещи, мы должны это делать каждый день, но если у нас нету времени, мы Майдан защищаем, мы с такой надеждой, вот этой протянутой руки, что вот это нетерпение, которое у нас есть, когда ребята сегодня кричали лидера, там то, хватит, сколько можно ждать. Я сам хочу, чтобы завтра закончился. Я уже месяц мечтаю писать картины. Но я говорю, ради того, чтобы писать картины, строить потрясающую архитектуру, создавать скульптуры парковые, красивые, классные, как в Европе. Построить тут где-то в центре этого красного жирафа или чего-то невероятного, чтобы мы все это сделали, нам надо сегодня это обеспечить, наш завтрашний день. Но давайте каждый день будем найти время работать, каждый день немножко времени спать, отдыхать, выздоравливать. Но вот это важное дело. Мы сейчас жизни отстаиваем. Отстаивать жизнь, право на жизнь, чтобы в самом ближайшем времени иметь возможность делать эту культуру. Это потрясающе. Я уверен, что после всего этого пережитого, Украина сделает всплеск, большой всплеск, культурный переворот. Европа ждет, что Украина привезет в Европу новую культуру, потрясающую. Не такой уставший контемпериарт, который здесь Пинчук проповедовал. Извините, что я имя говорю. Это я не говорю как в политическом значении. Не уставший контемпериарт в ту фигню, а что-то такое новое, свежее, украинское, не в шароварах,
А что такое разумное, потрясающее, философское, идейное? Вот это Европа ждет от Украины. Европа сейчас очень ждет от Украины ценности. У нас накопило силы. Мы тут победим, Бог даст. И вот эти ценности вынесем в Европу. Как какое-то достоинство, красивое достоинство. Это не фантазия, это реальность. Ну давайте вот это будем делать. А сейчас там молитва идет, извините, что я во время молитвы говорю. Слава Богу за все. И за эти трудности сегодняшние. Нам для очищения это все попущено Богом. Все будет хорошо. У меня сегодня день начался как раз с того, что поехали мы с рядом друзей в Софийский собор и походили там, посмотрели, вот вспомнили, какое это замечательное место. Пропитались вот этой благодатью, которая там, посмотрели на кучу слоев вот искусства, это живописи фресковой, которая есть в Софийском соборе. Там несколько слоев фресок, там несколько слоев самой архитектуры, которая там, да, фрески, мозаики, скульптура, там, скульптура каменная, скульптура деревянная, и сама форма здания. Вот, я получил колоссальное удовольствие от того, что сходил туда сегодня. Кстати, авангард 20 века, начало 20 века, авангард, да, вот считать русский авангард, да, Украина, Киев, это в авангарде было, это авангарда. И, кстати, я читал очень интересные мысли Пикассо. Потом я читал немцам очень интересного, который говорил о том, что авангард начала 20 века, он имеет в себе нескончаемое начало. Он состоялся, и он дал миру такую возможность, которая может постоянно вернуться к таким истокам. Авангард 20 века, начало 20 века, который, кстати, состоялся в большей мере в Украине, он дал миру ценность неисчерпаемую. К нему можно вернуться и заново трактовать. И я извиняюсь, я сейчас закончу мысль. Сегодня мы в Украине генерируем такое мысли, идеи, какие-то потрясающие, даже с Майдана. Я говорил и говорю, то, что на Майдане произошло, если даже подумать, а вот это из дров, что сделали люди, народ, назвали «Стена плача и надежды», да, с дровами написано «Каждый город». Я говорил уже, любой венецианский биеннале позавидовал бы вот такому проявлению. Тут потрясающее проявление творческого духа. Его надо фиксировать и помнить. И в истории останутся не эти драки, битвы, бомбочки, которые бросали. Это была и есть. И будет такие вещи. В истории останутся потрясающие, неожиданные творческие явления. Я, когда был помаранчевая революция, я говорил, не называйте это революцией. Помаранчевая революция – это был всенародный творческий акт, который вот так вперед подвинул нас. Потом, к сожалению, когда мы назвали революцией и политизировали его дальше, потеряли. Но вообще это все вместе был потрясающий всенародный творческий акт. Вперед, вверх и вперед. То, что сейчас происходит, это уже не творческий акт, это сама жизнь, которая творит новое. Украина сейчас творит новое искусство, новую историю. И нельзя тут проиграть. Нельзя. Мы не имеем права. Мы должны здесь идти вперед. Вот, в микрофон не слышно, наверное, но мы здесь, сидя в палатке, мы хорошо слышим, что за 200 метров от нас взрываются гранаты. Там разрушается старый мир. А здесь мы пытаемся создать новый. Понимаете, чем мы тут занимаемся? Мы создаем новый мир здесь и сейчас. Мы говорим об искусстве.
Мы говорим о том, что мы, Украина должна создавать новые смыслы, новый проект мирового масштаба. Так как это делали художники-авангардисты начала 20 века, картины которых за честь имеет получить каждый европейский музей. Я был во многих ведущих музеях мира, и во всех, в каждом практически музее, они на лучших местах висят картины украинского авангарда, киевского авангарда начала 20 века. Большие выставки проводятся, или где-то висит несколько картин, но обязательно Малевич, Родченко, Кандинский, Экстер, они есть практически в любом серьезном музее Европы. И Америки тоже, не только Европы. И вот довольно странно, конечно, странная ситуация. Там взрываются гранаты, там выносят раненых сейчас, реально. Ребята, я видел полчаса назад, как выносили раненого с двумя перебинтованными ногами. Видимо, человеку попала граната под ноги. Но мы продолжаем все равно верить в то, что будущее все-таки наше будет прекрасным. Вот несмотря на все, что сейчас здесь происходит. Поэтому мы здесь строим купола, это символ будущего нашего. Придите, посмотрите на Майдане, какие мы построили вот эти купольные сооружения. Если, даст Бог, Майдан простоит еще какое-то время, я думаю, что так и будет, он еще достаточно долго будет стоять все-таки. Мы в этих куполах разместим пресс-центр и нашу студию, возможно, перенесем туда. А вот эту студию, у нас уже есть идея. Эту студию надо хранить. Эта студия поедет на Биеннале, Боря. Мы с Карасем об этом говорили на прошлой неделе. Эта студия один из творческих объектов, один из творческих проектов, который проектировать невозможно было, она создана была. Я прихожу с моими друзьями каждый раз, у ребят извиняюсь, что я открываю занавес, вот тепло отсюда уходит, холод заходит, я извиняюсь, но моим друзьям, иностранцам, местным, с других показываю, говорю, это наша телестудия. Это супер. Это произведение искусства. А я хочу еще дальше сказать. Несколько дней назад было, мы так говорили про искусство, про культуру. И там в эфире пошли вопросы, немножко раздражались. Говорите про революцию, про Майдан, чего вы про искусство говорите. И я согласен был со всеми, что потому что нетерпеливость есть услышать, что же делать, что же там происходит. А мы тут про искусство говорим. Хочу сказать, что мы сейчас говорим не просто про искусство, мы говорим про жизнь, мы говорим про оптимизм, про победу жизни, мы говорим сейчас про победу Майдана. Майдан этот, он тоже творческий акт, это тоже творчество духа. Дух наш совместный, он хочет победы, он хочет чистоты, он хочет идти вперед, он хочет свободы, он хочет утверждения достоинства. Это уже давно понятно, что это не пафосные, не какие-то большие слова, это простая истина. Потому что в стране создалась такая ситуация, что просто преступность и бандитизм, оно начало нас лишать возможности дышать. Какие-то тупые маленькие болванки, как саранча, окружили нас, и нам некуда двигаться, некуда ходить. Нам невозможно по нашим паркам, по нашим дворам ходить. Везде преступность, везде беспредел. И мы решили, что мы не согласимся с этим. И мы должны это твердить и твердить каждый день. Хочу еще раз сказать. Во всем этом, что происходит, есть важный смысл. Во всем, что происходит, есть философия жизни. Есть исторический момент, есть тут логика исторического момента. В Украине происходят такие вещи, что решается судьба мира. То есть мир в дальнейшем.
он будет как-то сжиматься, корчиться в каких-то проблемах, или мир современный, в 21 веке, идущий вперед, мир воспрянет и утвердит уже будущее, человеческие ценности, и внесет новые ценности, новые, которые мы еще не знали, но мы формулируем. Понимаете, во все века говорили, что человек человеку брат, родной. Христианство твердит, что люби врага своего. И все это правда о прощении, о любви. Сегодня стал вопрос такой, не как в арабских странах, что власть не такая, и мы встанем, там другие кланы, тут другие кланы, мы хотим свободы, и война, и в этой войне победит эта сторона или та сторона. Тут по-другому стоит вопрос. Мы не хотим войны, мы не идем к войне, мы не побеждаем войной, мы побеждаем духом, мы побеждаем любовью, мы побеждаем эстетикой, красотой, музыкой, гимном, мы побеждаем гимном. Кстати, все время здесь у нас идет наш украинский гимн, потрясающий. Еще раз говорю, каждый раз после украинского гимна я бы хотел, чтобы звучало, хотя бы, пускай не каждый раз, но часто, гимн Европейского Союза, Бетховен, 9-я симфония, если бы я мог петь, сейчас бы пел. Бетховен, 9-я симфония, это победа жизни, победа света над темнью, над темнотой. Это потрясающий гимн, нам надо соединить. Мы поднимаем флаг Украины, флаг Евросоюза. Кстати, мы придумаем очень хороший украинский текст. Да, мы, да, потрясающе. Мы поем гимн Украине, это такую литургичную, духовную песню, гимн Украины, а потом мы поем уже духовную, сильную, победоносный гимн Бетховен, 9-я симфония Европы. Давайте этот месседж отправим в Европу каждый день, поющий гимн Евросоюза. Давайте. И вот такой песней мы будем стоять, какая беркутня. Очень многие говорят, вот в Индии победили. В Индии, когда Индия была колонией англичан, англичане были джентльмены. Это же не это. Бандиты. Не эти бандиты, да, но они были джентльмены. Индусы 20 лет подряд вот так шли, их били, они шли, их били, они шли. Я не говорю этот вариант, чтобы мы шли, их, нас били. Я говорю, наоборот, я же недавно заявлял, хватит, чтобы нас били. Не дам обой больше. Хватит, нельзя, чтобы нас били. Любой титушка, который поднимает руки и ругается, я любому титушке говорю. Вот я Боря Газарян говорю. Со мной приди, поговори, увиди, что такое. Хватит, не домой. Но люди по 20 лет, страны по 20 лет шли к победе, к становлению. У нас нету этого терпения, нам не 20 лет. Но у нас есть 15-й год, выборы. Если мы добьемся, чтобы досрочные выборы, добьемся. Но есть 15-й год. Что это очень долго? Чего мы боимся? Почему каждый день говорим, давайте завтра же, давайте нам царя, лидера. И мы хотим, слушай, ребята, но это мое личное мнение. А чего вы боитесь? Полтора года красиво жить. Полтора года до выборов жить там. Жизнь. И не бояться каждодневной вот этой саранчи, которая идет. Это не означает, что я говорю полтора года терпеть. Я говорю, давайте послезавтра это все закончим. Потому что послезавтра закончить это все, надо быть готовым долго бороться. Пример приведу. Однажды мне мой друг учил. Такое большое бревно, тяжелое. У меня в горах, в селе, в горах, поставили камень, тут камень. И такое тяжелое бревно поставили. И он мне сказал, ты можешь это бревно
А я сейчас продолжу. Он сказал, ты можешь это бревно делать пополам. Я так посмотрел на себя, на мои руки, на мою комплекцию. Да, это бревно, я понял, что это невозможно делать. Знаете, что он мне сказал? Это бревно, которое здесь, постарайся его увидеть вот внизу. Он здесь, но ты его видишь внизу. И когда ты увидишь его внизу и захочешь его делать пополам вот там внизу, ты пересечешь это бревно здесь. И вы знаете, однажды я поверил, редко со мной такое бывает. Здесь было это бревно, я его увидел внизу, усилием мысли. И я его там внизу пополам сделал. Это бревно я порыл. Потом, когда я пробовал еще раз, только руку ломал. О чем моя метафора, которая была в жизни? О том, что надо вот эту цель поставить вот там, вот тут. Мы его сделаем пополам. Мы добьемся этого. Не надо бояться, что это бревно. Мы можем это делать, это не фантастика. Вот эта мощная сила, которая есть у этой власти, она ничто по сравнению вот тем духом нашим. Есть одна только опасность у нас в стране, одна только опасность, большая опасность. Это опасность не от них, они никто. Это опасность в нас, если мы будем бояться, если мы будем паниковать. Я не политик, поэтому я позволю себе сказать, после того, как приняли закон о том, что за то судят, этот день, я думал, когда этот закон приняли, сейчас как валит народ на Майдан, как сейчас выйдет 1,5 миллиона возмущенных. Я был уверен, что сейчас как выйдет народ. Извиняюсь, я пришел сюда, в этот день здесь было 300 человек вот тут. Политики могут сказать, народ любимый, он все, мы плохие, мы политики плохие. Я, поскольку я народ, я говорю, не потому что народ струсил, народ задумался, народ спаниковал. Народ 2 дня думал, пока пришел сюда. Наш проигрыш в этом, нельзя 2 дня думать. Надо сейчас же думать и встать. Вот сейчас за 15 секунд думать и встать. Времена такие, простите, что эмоционально говорю. 2 дня народ думал. Пока 2 дня думал, они могли снести все. Слава Богу, что это произошло. Я, поскольку политик, я художник, я такой же, как все мы, виноваты за все, ответственны за все, позволяю себе говорить. Мы не имеем права так делать. Вы что, приняли они какой-то идиотский закон, который не шутка, который принимается во всех странах, который потом становится хунтой. Принял такой закон. И народ не вышел. Тут было мало людей. Тут были те хлопцы, которые оставили семьи, приехали сюда, поверив киевлянам. Приехали поддержать киевлян. Они одиноки были тут. Вы что? А сегодня пришли на вечер и говорят, давайте нам лидера одного человека. Чего вы хотите одного человека? Чтобы этого одного мочили? Сегодня же? Да подождите, впереди еще время. Еще выберем всенародно. Дайте хлопцам проявить себя, жить. Еще другие, еще 1,5 года. Какие лидера? Требовали лидера. Ющенко был лидером. Потом всенародно сказали, во всем виноват Ющенко. Люди. Мы хотим царя потом сказать, распни его, распни его. Вот это хотим. Извините, что я это говорю, я заканчиваю. Я скажу, да, я знаю, почему люди хотят лидера. Они хотят лидера, чтобы он отвечал за это, и чтобы они за ним шли. А я, ну так я же говорю. А почему каждый из нас может отвечать? Разве придет? Подожди, ну... По... Ну а почему... Вот и давай, хорошо, дискуссия. Почему не нельзя этого лидера через полгода объявить? Через полгода? Или перед тем, когда решится выборы? Сейчас кто-то должен взять на себя
ответственность. Мы не можем разговаривать вот с этим трехголовым непонятным... Почему трехголовым? Это три личности, которые представляют три партии. За ними, за этими тремя стоит народ, который... Мы можем поймать, прижать к стенке и поговорить с ним. А три, они выскальзывают постоянно. Они нет. Они друг на друга переводят стрелки. Почему? Говорят... Нет, я не согласен. Они втроем все время делают одно и то же заявление. Они втроем говорят то, что мы говорим. Ничего но против нас нет. Они делают одно. Ну, а потом, когда мы идем в штаб и говорим, ребята, давайте мы как-то с вами поговорим. Ну, у нас масса предложений, у нас тома уже написаны. Ну, предложений, как обустроить страну. Ну. Знаешь, что они говорят? Что? Мы никак не можем тут собраться, мы так заняты. Мы не можем никак вот собраться и договориться, ну, я как тебе, нам друг друга послушать. Ну, я тебе, вот давай, вот мы сейчас искренне говорим, да, я на это тебе что скажу. Вот Спина ТВ, да, это потрясающе, такой творчески созданный, тут же не было, кто-то проект делал, это вот, да, творческий проект, так создала Лена. Я вам скажу, и тебе говорю. Прошу, искренним разговором. Мы же тут тоже не можем все вопросы решать всегда и собравшись все. И ты не согласен? Тоже бывает. Того нету, другого нету, меняется. Ну ладно, мы сейчас... Нет, да, нет, нет. Я говорю об... Да, я нет, я немножко как дискутирую. Да. Времена сложные, не все можно сразу решать. Но есть общая идея. Мы за него стоим все. Основная идея. Я вот что хотел спросить. Я всем гостям задаю этот вопрос в нашей студии, и тебя хочу спросить. А вот что Украина может дать всему миру? Вот я очень интересные ответы слушал. И вот у тебя есть мысль какая-то по этому поводу? Ну, мы сейчас говорили о культуре, да. Мы говорили о культуре, говорили о ценностях, да, людских. Знаете как? Ну, мы все уже бывали в Европе, мы видим, да, люди там живут законными ценностями, люди улыбаются друг другу, везде, все окей. Ручку ты поставил на руку свою, на ручку замка, она открывается легко, закрывается дверь, сам себе открывается, и так далее, везде порядок. Но там не хватает тепла. Тепла, человеческого тепла не хватает. Вот есть в восточных странах есть какое-то тепло, которое, ну, каждый день. Соседи, друзья, да. И это настолько живое общение в восточных странах. Украина отличается тем, что он в себе несет Восток и Запад. И это не политическое. Почему Россия так хочет Украине не отдавать? Он хочет эти страны, которые соединяют Восток и Запад. Почему Европа так хочет Украину? Потому что Украина не географически или не политически Европа, которая в себе имеет восточные ценности. Потому что Украина в себе имеет истоки вообще древних ценностей, восточных и западных. Она исторически так получилась, что Украина не стала ничей. Она все время пыталась, вот искала свою независимость. Она сохранила такие ценности. И это уже не отнимешь у Украины, не заберешь у Украины. И европейская, вот как бы евроинтеграция Украины не заберет, не покроет чем-то сухим, не покроет. Наоборот, Украина своими ценностями обновит всю Европу. Они это чувствуют. Это очень интересная вещь. Это живой, свежий воздух, который придет в Европу. Украина получит все необходимое. Ручки, двери, которые открываются, закрываются. Законы, которые защищают людей. Деньги, инвестиции, которые поднимают экономику. И так далее, и так далее. А Украине будет давать тот потенциал потрясающий, который есть у нас. Майдан это показывает. Что-то живое, красивое. Я армянин, приехал из Армении, с гор спустился сюда, и вот эту ценность увидел, почувствовал, она мне привлекла.
она меня очаровала. В Украине, кстати, решается судьба Армении. Там в 2008 решили вопрос, закрыли, Армению заставили подписать Мирный союз. Белоруссия в этом состоянии. Армения и Беларусь могут возродиться как страны, как государство, возродиться, получить шанс быть суверенными государствами, если Украина станет Европой. А Украина же уже Европа, надо его просто обозначить, ну, то есть избавиться от этой власти и сделать новую систему власти, разумную, красивую. И новую власть, разумную, красивую. Но для этого надо, чтобы мы не перессорились. То есть у нас есть для этого все? Все есть, все есть. Одна опасность. Если мы попадем на эту удочку, на крючок вот этого, этой провокации, хотят нас перессорить. Чтобы мы оппозиционные партии не приняли. Чтобы мы, гражданские, общественные организации, между собой не поняли. Чтобы мы все друг друга не поняли. Вот такая опасность. Я предлагаю друг друга понимать, друг друга прощать, друг друга услышать, увидеть. Вот нас заставят завтра сесть за круглый стол с Януковичем. Или за переговоры. Ну, если так решат, то так и быть. Но я не понимаю. Да мы не против. Какие да, я лично говорю от меня. Какие переговоры с Януковичем, уже мы знаем, чем это заканчивается. Какие круглые столы с Януковичем, мы знаем, чем это заканчивается. Но это мое личное мнение. Если Майдан решит, я буду приветствовать. Но я другое говорю. Нам нужны круглые столы внутри Майдана. У нас тут разномыслие, у нас тут разногласия, начиная от лидеров. Боря, мы это два месяца пытаемся донести до партийных лидеров, что нам нужен круглый стол внутри Майдана. Ну тогда мы сейчас еще раз говорим и твердим, давайте круглые столы внутри Майдана, участием партийных лидеров, депутатов, общественных организаций, студенчества, журналистов, художников, композиторов и так далее. Это нужно для того, чтобы вот все эти спорные моменты мы решали, чтобы потом мы не стали под удар вот того нам навязанного. Это другое. Вот если нас сейчас кто-то из депутатов, из партийных лидеров слышит, я очень прошу, обратите внимание на эту мысль. Это давно уже созревший вопрос. Мы должны завтрашний день начать с круглого стола внутри Майдана. Все общественные организации, все партии должны сесть за круглый стол и совершенно в открытом режиме решить, что мы будем требовать от власти. Потому что раз сегодня Яценюк сказал, что он пойдет на переговоры только с мандатом от Майдана, пожалуйста, давайте не будем делать так, что вы опять за решение Майдана будете выдавать решение своей тройки. Потому что на Майдане есть еще люди, о которых вы забываете периодически. Но я немножко так скажу. Я до сих пор знаю, что никто ничего нигде не делал, не согласовав с Майданом. Другое дело, что мы должны прийти к тому, согласовать с Майданом, что означает. Когда мы спрашиваем у Майдана, Майдан говорит «да» кулаком, является ли это мандатом, да? Пока что так было. Тогда мы опять тоже отвечаем. Мы не должны... Да, но до сих пор так было. Если мы говорим «да», мы за свое «да» должны отвечать. Если не согласны, спрашивают, так помолчи. Будет тишина, и он спросит. А, вы молчите, значит, я не так сформулировал. Конечно, новые формы нужно найти. У нас была майданная форма. Такая митинговая форма. Я извиняюсь. Люди не скажут уже «да», если они не будут согласны. Да, но я сейчас говорю о другом. Я говорю о том, что давайте не ультиматумами друг другу, не ультиматумом, а давайте пониманием. Не ультиматум оттуда, не ультиматум отсюда. Давайте пониманием. Вот в чем речь идет. И то, что я говорю, круглые столы, понимание,
я тут еще скажу, совершенно прав, что как-то не получается собраться, сесть, подумать. Но мы должны понимать, нас выматывают. Каждый день, каждый час что-то такое начинается. Каждый раз мировое событие. Мы не очнулись от того, как там дерутся, там бьют, там... Мы не успеваем делать, нас выматывают. Мы это должны учесть. Но должно создаваться такая разумная структура, что там бьют, там провоцируют, там это делают. А мысль, структура, организованность, организация, все украинское, вот эта организация, она работает. И должно быть так, что, что бы там ни произошло, каждый делает свое дело. А мозг работает, а действия продолжаются. Ну вот я бы так сказал. Борис Егиазарян у нас в студии сегодня, художник. Боря, ты знаешь, а я твоих картин никогда не видел, к сожалению. Надо в интернете. У тебя есть страничка в интернете? Ну, конечно. У меня, я на Фейсбуке картины есть. Да, я обязательно зайду, посмотрю. Нельзя не смотреть. Надо смотреть и покритиковать. Я, кстати, тоже немножко рисую. Но последнее время из-за Майдана, к сожалению, некогда заниматься. Вот, у меня хобби такое тоже. Я писал картины. В прошлом году довольно много написал, кстати. Ну, я любитель, конечно, не профессионал. Но кстати, по поводу любителей. Водится у меня такое. По поводу любителей. Тут на Майдане любители такое натворили, что профессионалам позавидовали. Да, вот по поводу искусства на Майдане, здесь был Женя Карась, и мы говорили о том, что что может Украина представить сейчас вот на Венецианском биеннале, например. Он говорит, надо весь Майдан перенести, я говорю, он там не поместится. Там, дело в том, что кто не был в Венеции и на биеннале, он... Ну, даже те, кто бывает в Венеции, не всегда заходят на биеннале. В принципе, биеннале расположено в таком относительно небольшом парке. Потому что Венеция сама по себе маленькая достаточно, да. Там есть такое, на одном из островов есть парк небольшой, и вот там расположены выставочные павильоны. То есть Майдан там просто физически не поместится, потому что он больше, чем тот остров, на котором биеннале. Объекты из Майдана, да, там могут. Объекты из Майдана обязательно мы перенесем. Мы говорили о том, что мы вот эту палатку принесем, да. И вот это, один, да. С печкой, чтобы там открывали, да, да. И смотрели студия. Да, с печкой, с этими флагами, с этой мебелью. Да. Мы займемся, я говорю, мы со всем договорились уже, что он на биеннале пробьет эту тему. Для того, чтобы этого, все это состоялось, надо не дать Иркутян и вот этой власти это все снести. Это еще надо защитить. Вот ты прав, да. Вот ну, этим мы займемся обязательно. Мы этим занимаемся тут все время. Защитить вот это наше творчество майданное. Вот когда мы защитим жизнь нашу, достоинство наше и наше творчество, которое здесь создано, и в наших мастерских, я вам честно скажу, я со Сусницкой за работой очень соскучился. Я устал, я уже говорить не могу, я уже по ночам стоять не могу. Мне же голова кружится. Я физически не могу, я болен, простужен. Но иначе что же не может? Я думаю, Боря, что я, да. Да, не жалуюсь. Да, говори. Я говорю о том, что иначе тоже нельзя. Для того, чтобы я мог писать в мастерской, я художник, украинский художник, Боря Егиазарян, чтобы я писал в мастерской, я прошу, вся Украина, вставай, побеждай. Вот это все преступность, чтобы я мог немножко пописать. Очень хочется писать картины. Ну, надо постараться. Знаете, Боря попросил, ребята, надо делать все-таки. Оно разве не стоит того? Я думаю, что будет правильно и будет здорово выглядеть вот эта палатка на биеннале. И вот я бы еще прихватил вот эту вот нашу инсталляцию из дров. Я думаю, что она тоже доживет до биеннале. И будет здорово, если... Вот это творчество наше на Майдане, которое мы здесь видим вокруг себя сейчас, мы можем перенести дух Майдана туда. Но для этого мы должны, даже когда Майдан, вот Майдан победит обязательно,
рано или поздно мы разойдемся отсюда, по домам, займемся своим делом. Но дух Майдана, идеи, которые здесь сформированы, они останутся. Нужно, чтобы они вошли в жизнь, чтобы Майдан был у каждого в душе, как говорится, у каждого в доме, у каждого в подъезде и так далее и тому подобное. Прогресс, да. И вот тогда вот это все мы можем показать на мировом уровне, на том же Венецианском биеннале или где угодно, я не знаю, на любой выставке, на любом форуме мировом, и сказать: вот так вот мы победили, благодаря вот этому. Я хочу еще одну вещь сказать. Вот такое, может быть, выглядит пессимистически, но каждый раз мы думаем, вы знаете, такого уж не может быть. Ну, типа, не может же быть, что в день крещения, такой праздничный день, вдруг заварухи пошли. Сегодня мне мой друг сказал, что Боря, ну прекрати это все, я волнуюсь, что сегодня что-то будет. Да прекрати ты свои вот эти дела, давай сядем, попразднуем, да? А ведь произошло что-то опасное, еще никто не знает, что вот, а может быть. Мы никогда не знаем, что может быть. Мы должны быть готовы на то, что самое худшее может быть, а обрадоваться самым лучшим. Ну, быть готовы. Так я хочу сказать, законы такие приняли. Они же эти законы приняли. Если они не будут им пользоваться, это против них будет работать. Но эти законы отменить надо просто, потому что они приняты незаконно, прежде всего. Законы всем обществом, ставшие отказать, общество должно дать, не то что понять, дать знать всему миру, что эти законы незаконны. Общество с этим не должно согласиться, всем обществом, украинским государством. Тогда эти законы не смогут сработать. Потому что если эти законы сработают, мы в тюрьмах окажемся. У нас нету времени в тюрьмах сидеть. Нету времени. И тюрьма — это жуткая вещь. Я вам скажу, то, что Тимошенко в тюрьме, вот мы слышим там, у нее там условия сделали, то сделали. Да страшно. А в моей жизни, если мне повезло в жизни, вот в чем-то, я увидел страшные вещи. Я увидел там войну, еще чего-то, еще трагедию. Я видел тюрьму. Короткий срок. Но я понял, тюрьма — это страшная вещь. И тюрьма страшна не тем, чтобы вот посидеть в тюрьме. Это не страшно. В тюрьме, где сидишь, и там ты имеешь какие-то права, сигареты можешь покурить, еще чего-то. В тюрьме, где тюремная действительность, то есть надзиратели тюрьмы, твои личные враги, они хотят тебя унизить, уничтожить. Это очень страшно. Но ты знаешь, что по этому поводу есть такое народное наблюдение, что... Я извиняюсь, да, да. А диссиденты, когда сидели в тюрьмах, в советских тюрьмах, уголовники, да, они уважали диссидентов, они знали, что это люди идей. Диссиденты в тюрьмах страшных, этих тюрьмах советских, имели поддержку вот этого уголовного мира. Они имели поддержку, что для них это были идейные. Сейчас в украинской тюрьме человек, который находится по политическим пониманиям, да, в тюрьме, вот как Юля Тимошенко в тюрьме, он изолирован от всего тюремного мира, он окружен теми людьми, которые хотят ее морально уничтожить. Даже в больнице, где она была, она окружена вражеской силой. Боря, самая... В тюрьмах худших стран... Самая большая тюрьма, знаешь, какая в нашей стране, Боря? Мы в нем живем. Нет, самая... Ну, не вся страна, а... Да. Да, да. Справа в тому, що був один час, мені не спалося. Я дивився спільно ті стрімери. Раз спільно дві. Була така нагода, що вони
коли вже стався той інцидент біля, біля суда, да, біля суда. От. І ви тоді якраз дуже мужньо поступили. Дуже мужньо поступили. І потім ситуація, що мене вразило. Пане Борис, що мене дуже мужньо вразило, як там були, не знаю, то я можу сказати, що подонки просто. Але ви в тому понятті маєте ще інакше, що ви маєте любов до цих людей, ви розумієте, чому, що змусило людину стати такою. Мене дуже вразило, що там реально спочатку людей склалося, що то якісь цітушки чи що. Але ви своїм розумом, то мене надзвичайно вразило, ви своїм розумом конкретно людям пояснили і так ввічливо і розумно, делікатно і практично як батько успокоїли тих двох людей, двох хлопців. Що просто, просто їх заїло, що ви зовні вони виглядали абсолютно не тих тип тітушок, так? Але мене вразило, що ви чітко з першого разу розібралися, що це не є тітушки. Так реально було, так? Я тоді в чому-то був неправ, були. Ні, ви сказали, мальчик, успокойся, іди туди, сюди. Ну там щодо отцовське вам не заговорили. От, і цей, коли ви сюди вас запросили, то реально запросили, і дякуючи мені. Я зразу почав писати в чаті, що це унікальна людина, цей. І, будь ласка, надіть контакт з нею і запросіть її в студію висловити свою позицію. Дякую. Розумієте, життя є дуже чесне і справедливе. Я дуже ваших ідей це підтримую. І через то, знаєте, так вловилося. І реально, знаєте, як воно є? Якщо людина одного одного поважає, і між нами, між ними якесь таке невидиме. І це є надзвичайно, знаєте чим? Що ви є армянин, а я є українець. Розумієте, яка то є велика сутність людства. Що якщо люди мають якісь спільні духовні ідеї, вже немає значення ні національності на світовому рівні. А коли нам починають говорити, розумієте, повну біліберду про відмінності між Заходом і Сходом, то є повна нісеніця, то і взагалі абсурд. Це взагалі абсурд. Бо от реально людям ми можемо пояснити, от простим унікальним випадком, українець, сидячи за столом монітора комп'ютера, духовно, я вас говорю, як воно є, я духовно відчув близько з вами, з людиною зовсім іншої національності, зовсім нашого виховання, культурних традицій. У нас різниця по віку, в принципі, колосальна. У мене стиль роботи відмінний від вас. Ви митець, ну але в принципі може і одинакові. Тому що я митець будівельної справи. Будівельної справи. Я що скажу, коли так вийшло експромтом такий розговор, я скажу, от ви сказали, що тоді дві різних національності люди, да, українець, армянин. Тут как бы национальность не имеет значения, я тут наоборот добавлю. Бывают случаи, когда вот национальность, разница национальностей, а наоборот подтверждает, что будучи разными национальностями, это есть ценность, это большая ценность в очах Божьих. Бог не отменял национальности, Бог не отменил языки, Бог не отменил фольклор, колорит, наоборот, благословил, утвердил, чтобы были разные национальности, разные культуры, чтобы этим мир обогащался, чтобы эти разные национальности находили общий язык, общую любовь и общее стремление. Ну вот и слава Богу за это. Я это скажу, это не есть интернационализм, это не так. Это есть какая-то большая ценность, это человек. Моя дочка маленькая была, когда ее что-то упрекали, она говорила, но я же человек. Я говорю, да, моя девочка, ты человек, это очень важно. Ну вот, мы же человеки, это же наша страна Украина. Мы же тут человеки,
ми різних національностей, но страна Україна, государство Україна, ми такий український народ, і тут какое-то воинственное, какое-то непонятная сила стала властью и начала угнетать этот добрый, милый, сильный украинский народ. Это какой-то нонсенс. Откуда взялась? Это, знаете, как в фильме «Мимино». Слушай, кто это? Откуда он взялся? Что он тут делает? Понимаете, нельзя соглашаться. Это какое-то что-то чужое. Что-то чужое пришло. Стала властью и начала угнетать. Нельзя с этим соглашаться. Вот если у этих чужих есть разумные, интеллигентные люди, а есть, наверное, говорят, есть, то уже самое время пришло как-то перебороть страх, перебороть причину и выйти и сказать: люди, мы тоже люди. Типа мы с тобой одной крови, что ли? Давно пора. Теперь что касается, вот ты хорошо сказал, по поводу национальности, такая разница. Еще говорят, что там Донбасс, Львов, это тут большая разница ментальная и так далее. Да ну, да один народ. Просто отличается Донбасс от Львова, от Киева чем? Там, честно я вам говорю, не имеют информации. Живя в Украине, они слушают телеканалы, украинские телеканалы, которые передают пророссийскую информацию. Они там, молодежь, Facebook не читает, там молодежь в контактах, в друзьях, там другая информация. Они не знают правду в Украине. Если бы они знали правду, инакше было. Ну, то есть наша задача, это одна страна, да, и обеспечить вот это синхронность, вот эту любовь. Але, Борис, знаєте, реально, крім того всього, що я замітив, от цей час революції, чому він так звів людей? По дуже простій причині духовності. Унікальний випадок, розумієте, з тим, що я вас завдяки інтернету зустрів, розумієте? І життя немає випадковості. А чому я от прийшов сюди волонтером і все-таки ви мене на Фейсбуці записали в друзі? Да. От. Я ж тоді замітив вас, порадив, щоб студія спільно ТВ вас запросила. Розумієте? Дякую. О, бо я тільки почув Борис. А вашої фамілії, розумієте, на жаль, я не розчув. Я не розчув, але мене просто вразило і зацікавило, ага, Борис, я тоді їм сказав, там такі Борис, армянин, його відпустили, знаєте, пішли по своїх справах, але він там щось там, якусь стичку має, розумієте, так воно зав'язалося. І реально на нинішній день я маю ще другий парадокс. Є ще одна людина. Тому що реально ще перед тим, як я вас замітив, мене звати, щоб люди орієнтувалися, Михайло Ковля, сам родом з Львівщини. От. Я беру. Так, це вам. Дякую. Так, це вам. Щоб ви мали мої контактні дані вже. Справа в тому, що рівно 13 числа, я по характеру така людина, що от число 13 для мене щасливе. І так само 13 числа мені теж не спалося, тому що реально я завжди не можу спати, коли в державі твориться такий хаос. Не можу просто спати. Ми всі потеряли сон із-за цього. От. І сталося таке, що 13 числа я дивився так само спільно ТВ. Бо реально, щоб орієнтуватися людина, вона має, в принципі, побачити всі ресурси. Включаючи навіть оті брехливі російські. Ну так, да, щоб зрозуміти, що працює. Да. Щоб зрозуміти рівень, то я вже навіть дебільністю не називаю, бо в мене є поняття дуже просте. Якщо Бог хоче покарати людину, що він зробить з нею тільки одне?
він забере у неї розум. У нашої влади він цей розум забрав назавжди. На жаль, да. Не на жаль, на наше щастя. І за їхнє хамство, і за те, що вони порушили всі канони релігійні, духовні, які би тільки не існували. Так, от, я извиняюсь, да, я извиняюсь. Ви сказали, я дуже хочу сказати. Дуже багато из людей власти, да, они говорят о том, что они верующие люди, ходят в церковь. Я уже давно хотел сказать, я хотел об этом даже статью написать. Я бы обратился к священникам в церкви, куда они ходят. Я бы обратился, что там потрясающие батюшки священники, любящие Бога, любящие людей. Я бы обратился и сказал бы, батюшки, когда они приходят, там по-отцовски, дайте так по шее, дайте по шее, уши натяните, что вы что, что вы делаете, что вы делаете, нельзя делать преступления, нельзя, нельзя делать страшные вещи. Отвечать будете за это. Я бы просил, батюшки, надо им хорошенько дать, наказать надо, духовно наказать так, чтобы они не смели. Надо им за уши тянуть. Они приходят в церковь, они исповедуются, наверное. Надо сказать, что весь мир видит, что вы делаете беспредел и преступление. Да. Что вы разбойников, бандитов, тетушек приводите и делаете беззаконие, надо запретить им. Вот надо, чтобы батюшки серьезно об этом задумались. Есть такая история, извиняюсь. А, по-моему, царь-пап, армянский царь в каком-то веке. Царь-пап, какой век? Армяне пускай мне простят, что я сейчас забыл историю. Было тяжелое время для Армении. И говорят, что царь-пап сделал такие шаги, такие действия, такие поступки, что она угрожала как бы, целостности страны, Армении. И католикос всех армян тогдашних предупреждал царя, что нельзя этого. Раз предупреждал, два предупреждал. Он не слушался. И, как обычно, царь пришел в воскресный день в храм и вышел католикос из храма до службы и встал перед царем и сказал, что ты не войдешь в храм, я тебе не позволяю. Не позволил царю войти в храм, потому что ты нарушаешь те правила, которые дано царю, чтобы обеспечить единство страны, безопасность страны. Тогда говорят, что охрана царя побил католикоса, главу церкви. Но он все равно не пустил его в храм зайти, как наказание, как требование. Вот это моя история, которую я говорю, как метафора, как история. А это историческая правда, только век и имя католикоса не помню. Ну, простите. Это очень важный момент исторический. Да. Боря. Друзья, я хочу показать вам. Это наша галка, которую вы все прекрасно знаете, все постоянные зрители. Посмотрите, она пострадала от взрыва светошумовой гранаты. Я должен сказать, что милиция сейчас идет на преступление, отстреливая светошумовые гранаты в толпу, во-первых. И во-вторых, да, и во-вторых, мы видим, что прицельно стреляют по журналистам, прицельно стреляют по камерам резиновыми пулями. Ант и Толик, которых вы прекрасно тоже знаете, получили одинаковую травму, им стреляли в камеру, и у них отбиты пальцы, средний палец на правой руке, и у одного, и у второго. Резиновой пулей, прицельно выстреленной по камере. То есть не просто стреляют по экстремистам, а стреляют именно, отстреливают журналистов. И мы будем очень серьезно ставить этот вопрос на международном уровне. И поверьте мне, международная реакция не замедлит себя ждать.
Международное сообщество журналистов – это очень серьезная организация, которая не простит такого отношения к своим коллегам. Ну, я хочу вернуться к нашей политической ситуации. Давай я тут присяду. Спасибо, что... Да, Миша нас снабжает вот сегодня дровами, продуктами. Мы ему очень благодарны, он наш тыл сегодня. Мені реально зараз треба, бо ми маємо терміново закінчити роботу, але ще друга частина історії дуже сильно тісно пов'язана, вона дуже має велику схожість з Денисом. І ми це потім це розкажемо. І в принципі, що я хочу сказати, мої брати українці, робіть тільки одне, борітеся, поборете. Обов'язково. А як же? Дякую, Миша. Да. А стало ты Миша. Да. Вернемся, да. Доброго ранку, скорее даже. Вернемся к нашей текущей ситуации. Мы знаем, что наш этот типа президент Янукович, которого, в общем-то, уже никто президентом Украины не считает после того, что он творит. Позвонил Яценюку сегодня после разговора с Кличко и сказал, что завтра начнутся какие-то переговоры. Чем заканчиваются переговоры с Януковичем, мы уже знаем. Каждый раз, когда говорят о каких-то переговорах и каких-то решениях в пользу общества, это заканчивается обычно очередными какими-то репрессиями. Да. То ли попыткой разгона Майдана, то ли принятием каких-то идиотских законов. Розумієш, таке враження, що він не є людина, яка приймає рішення. Тобто він озвучує, а хтось втілює зовсім інші, тому такі, ну, такі несуразиці. Може бути. А що ти думаєш по поводу того, що на завтра назначені типу переговори? Ви розумієте, є певний відрив. От ми тільки що розмовляли на цю тему, що громадянське суспільство переросло і владу, і опозицію. Тому вони до цих пір, тобто вдвох розмовляли, влада і опозиція, і вони далі хочуть те саме продовжити. Тобто суспільство їм показало, що треба не вдвох, на трьох вже соображати. А вони продовжують ту саму гру, власне, яка й була до цього. Да, от це совершенно верно. Сьогодні опозиція отримала дуже болезненний урок. К сожалению, в результате страдают люди живые. Пострадало уже пятеро наших коллег со Спільнобачення. Пострадал Янок, которого все зрители постоянно очень любят. Пострадал Толик, пострадал Анг, пострадала Галка. Потому что мы вынуждены быть там, где происходят горячие события, но мы бы с удовольствием этого не делали, если бы этих событий не происходило. Мы бы лучше, ей-богу, поехали в выставку какую-то сняли. С большим удовольствием, поверьте, чем под дождем из водомета бегать по улице под обстрелом. Я хочу звернути увагу глядачів на одну таку цікаву річ. Я не був сьогодні, дуже короткі проміжки часу був на камері. Я, тому коли почалося там, воно так неочікувано, і хлопці побігли туди просто з камерами, вони не мали ні касок, ні жилетів, ні протигазів. І я підносив їм ці речі, і також їх не було, тому що нас тут теж трошки перебудовувала, їх не було на місці. Що я помітив? На площаці під стіною, окремо, трошки відсторонено від того натовпу, в лапках, кажучи, екстремістів, стояли журналісти. Коли вони прицільно кидають гранату, я не розумію, чому потрібно гранати кидати саме в натовп журналістів. Тобто, чому під ногами? Вони ж бачать прекрасно, що це люди з камерами. Правильно, але щоб не показувати.
Розумієте, там люди не бояться навіть всіх. Все равно ж будуть показувати. Ну, що за логіка, я не розумію. Були камери і в перимірі, тобто ви, камери були серед нашого. Я не можу зрозуміти зовсім іншого. Яка мета? Вони, розумієте, це замість того, щоб знаходити спільну мову журналістами, щоб було хоча б без антипатії, хоча б нейтральне і об'єктивне висвітлення інформації. Вони таким чином озлоблюють журналістів. Ну, чисто по-людськи журналіст не може бути об'єктивним або рівним по відношенню до представників міліції, тому що ну, так, в нього стріляють. Так, в нього стріляють. Хочу трошки ще вернутися раніше, ну, в часі. А 30-го, коли був розгон оцього першого Майдану, згадайте, таке враження, що спеціально били саме журналістів по голові, щоб ну, перед камерами, приховані ці камери відеоспостереження, тобто журналістів цілеспрямовано нищили просто. Це тоді саме війшла в нас в журналістів така ну, професійна мода, що ми змушені носити каски. Розумієте? І сьогодні так само. І газові гранати, і світлошумові гранати. Тобто вони не могли так настільки мимо пролітати, настільки неточно стріляти, щоб туди під ноги потрапляли і газові гранати, і світлошумові. Дуже важко дихати, голова тріщить до цих пір. Це я тільки два чи три рази туди підходив, власне, на ту площадку, де скупичилися журналісти. А що ці хлопці, які там стріляли постійно? Я взагалі, ну, мені важко уявити, як вони зараз себе почувають. Да. Що тут скажеш? И вот с этими преступниками нас приглашают завтра за стол переговоров. Мы имеем завтра снова домовляться. Да. Питание про что? Снова питание про что мы имеем домовляться? Правда. А мне интересно. То есть, а думаю, тут немає предмету, про що домовлятися. Тут просто треба сказати, хлопці, приберіть, звільніть. Розумієте, от оцей, вибачте мені, маразматизм мене дивує. Тобто Майдан мішає киянам. Майдан мішає киянам ну, нормально себе почувати, так? А то, що саме Беркут блокує весь центр Києва, всі оці вулиці центральні, ну, на це чомусь не звертають увагу, розумієте? Ну, тому що він наказ. Ну, він виконує наказ, це, розумієте? В результаті, от, розумієш, Богдан, в результаті, що ми отримали? Два місяці ми говорили опозиції, давайте переходити к рішительним діям. Мы никогда не имели под решительными действиями в виду то побоище, которое сегодня происходит. Мы никогда об этом не говорили. Мы хотели дій якихось конкретних, да. Планомірних. В рамках мирного протеста. Звичайно, в рамках мирного протеста. Тобто, коли висувається якийсь ультиматум, є його термін, коли він стікає. Да. І після того, як я виставляю ультиматум, я маю проводити якісь дії, а не ой. Влада не виконала наш ультиматум, давай ми призначимо новий термін цьому ультиматуму. Да, от, типа того, да. Дитячий садочок, абсолютно. Ультиматум должен иметь конкретные сроки и условия. Я вам чесно скажу, я не знаю, може мене і так було чутно. Я своїми вухами чула, як зі сцени Яценюк сьогодні сказав, що переговори будуть вести з Януковичем ті, хто отримують мандат від Майдану. От мені дуже б хотілося знати, хто саме завтра буде переговори вести з Януковичем. От і ми побачимо, хто отримав такий Майдан, чи не отримав. Дуже просто все. Згадайте, як організовувався гном. Гном. Да. Так? Тобто, вони придумали список, внесли туди і з відома, і без відома людей, а потім той список ніби ну, затвердили за допомогою НАТО по якійсь. Да. І все. Ви що сказали, ви згодні? Народ знизу, да! Все. От завтра... Я... Да. Да. Сегодня, после того, что оппозиционеры отчебучили на ВИЧе, им пришлось с боевиков свободы поставить под сцену для того, чтобы их не снесли оттуда. Вы понимаете, до чего доходит? И кто у нас после этого раскалывает мандат, спрашивается? Да. Ребят, у меня здесь объявление. Оля Богомолец с ребятами медбригадой
нужны медикаменты. Причем они просят, поскольку непонятно, что происходит с медикаментами в Думе профсоюзов, они предлагают, приносить, мы в принципе, приносите в Спельнобачене, а мы там передадим ребятам. Значит, какие медикаменты нужны? Сейчас, секундочку. Гемостатические губки, зеленка, да, стерилиум, шовматериал, диприфиз, лидокаин, спрей, маски, ватно-марлевые пакеты, перевязочные материалы, термальная вода, дегазант для кожи и таблетки ГАЗ-Х. Я повторю еще раз. Значит, гемостатические губки, зеленка, стерилиум, шовный материал, диприфиз, лидокаин, спрей, значит, маски, ватно-марлевые пакеты, перевязочные материалы, термальная вода, дегазант, дегазант для кожи и таблетки ГАЗ-Х. Повторяю еще раз, приносите медикаменты в палатку Спельнобачене, мы передадим бригаде Олі Богомолець. Вот, пока все. Я хочу додати, що також просять, хлопчики вертаються, надихавшись газом, у них набрякають легені. Просять дуже з певною маркуванням фільтруючого елементу респіратора для дітей, щоб вони могли дихати. Да, ребята, срочное объявление. У нас на генераторе залили свечи, нужен свечной ключ. Если кто-то нас слышит и двигается сейчас в сторону Майдана, и если есть свечной ключ в гараже или в машине, пожалуйста, зайдите в Спельнобачене, в Яйца или в студию и принесите нам свечной ключ. Какой номер, я не знаю. Берите тот, что есть, принесите, может подойдет. Да. Еще просьба, ребята, пачки молока обычного, которое может стоять долго, знаете, ну такие пастеризированного, да. Несколько пачек молока, как бы тоже, если по дороге едете, захватите, потому что те, кто наглотался газа, мы мальчишек молоком отпаиваем. И вот важная международная новость, кстати. Офис пресс-секретаря Белого дома издал следующий релиз. Ми глибоко стурбовані насильництвом, що відбувається сьогодні на вулицях Києва, і закликаємо всі сторони до негайної деескалації ситуації. Зростаюча напруженість в Україні є прямим наслідком того, що уряд не в змозі визнати законні претензії свого народу. Замість цього він перейшов до рішучого послаблення підвалин демократії в Україні шляхом криміналізації мирного протесту і зачистки громадянського суспільства та політичних опонентів, ключового демократичного захисту відповідно до закону. Ми закликаємо уряд України вжити заходів, які представляють найкращий шлях вперед для України, в тому числі скасування антидемократичного законодавства, підписаного та прийнятого 16 січня, виведення силовиків з міста Києва і почати діалог з політичною опозицією. З перших днів рух Майдан був діяв у дусі ненасильства, і ми підтримуємо сьогоднішній виклик з боку опозиційних політичних лідерів щодо відновлення цього принципу. США продовжують розглядати додаткові заходи, в тому числі санкції, у відповідь на застосування насильства. От ми підтримали важливу підтримку від Білого дому. Ну, розумієте, ця підтримка. От давайте будемо щирими. Давайте будемо щирими. Ну, звичайно. Коли якось так співпала підтримка саме тоді, коли було терпець урвався, і оце мирне ненасильницький супротив, він якось трошки припинився. І саме в цей момент зразу як сигнал повернутися. Якби вони раніше якісь санкції вживали до влади, можливо, цього не сталося. Я думаю, що це заявлення свіже, воно зв'язане з тим, що в США слідять за ситуацією в політичних кругах, за ситуацією в Україні. І обострення подій визвало от таку реакцію. Тобто вони швидко відреагували, коли у них почався робочий день. Можливо так. Он уже закончился, правда. Ну вот в течение рабочего дня они отреагировали и донесли до украинского правительства позицию американского президента администрации. Так что пусть Янукович
катает себе на ус. Ему еще раз напомнили, что санкции будут. И будут, они будут жесткие, то есть деньги будут. А что такое американские санкции? Те люди, которые не разбираются в финансах, они думают, что речь идет о том, что просто сделают ай-яй-яй пальчиком и на этом все закончится. Нет, это не так. Дело в том, что большая часть криминальных денег обращается в американских долларах. Американские доллары проходят через американские банки обязательно. Так устроена мировая финансовая система, что доллар, любой долларовый платеж проходит через американский банк, через корсчета. И вот там, поэтому США имеют такое влияние именно на финансовом рынке. Они могут отслеживать любой платеж. И отслеживая платежи, они имеют возможность их приостанавливать, что они уже начали делать в отношении счетов того же Захарченка и того же Саши-стоматолога, общеизвестного. До речі, не тільки рух, вони можуть виявити, де акумулюються ці гроші і, власне, тобто не тільки самі транзакції фінансові, а й... Считаю, і транзакції з доларом США подчиняються таким законом. Є таке поняття, як юрисдикція, в якій юрисдикції знаходяться грошові кошти. Да, а потоки в евро контролируются Европейским центральным банком. Там у них чуть-чуть дольше все происходит, но не менее эффективно. Скажи, не дивно, что снова столько часу? Комусь было невідомо, что не совсем чистым способом виймається з бюджету гроші. Тобто це математично доводиться. Да давай уже говорить прямо, они разворовываются просто, нагло разворовываются у нас половина бюджета. Аби не більше. Да. Вот Вадим Гриб, который работал ни много ни мало заместителем председателя СБУ какое-то время и хорошо знает ситуацию, в том числе в бизнесе, он руководитель инвестиционной компании, дал очень интересное интервью пару недель назад. Он сказал, что откаты при госзакупках у нас достигают 70% уже. Если при Кучме был уровень 30-40 и с этим еще как-то мирились, то сейчас это уже 70, а где-то уже 80. Уявляете, насколько моя будет завышена цена? Да. Это на самом деле, что под словом откат на самом деле подразумевается прямое воровство. Надо понимать, что это кража. Ты не помните, за какие, за 10 или за 11 лет официальные данные Приватбанку, только по этой системе, что из Украины было выведено 52 миллиарда... Ближе микрофон. 52 миллиарда долларов было выведено из Украины. Тобто, да. Это по белому, то есть, перераховывались гроши за межи Украины. То есть, американские санкции – это не пустые слова, это очень конкретные действия. Американцы вообще не в этом плане, ребята, деятельные. Они, если сказали, то они быстро очень реализуют. И у них исполнительная власть отрабатывает в течение действительно нескольких суток решение, если оно опубликовано. Вот сейчас есть заявление, это пока что заявление пресс-службы, а следующее будет заявление Госдепартамента. Вот тогда отработают уже на полную катушку. То как бы за первый такой этап этих санкций. Да, это последнее китайское предупреждение. То есть они будут смотреть, как Влада будет реагировать на ситуацию, как эту ситуацию помягчивать. Да. Это было последнее китайское предупреждение для власти. А сегодняшнее событие на Грушевской – это последнее китайское предупреждение для оппозиции, потому что они показали, что оппозиция перестала, потеряла контроль уже над радикальной частью Майдана. А если она будет продолжать завтра вести себя в том же духе и принимать тремя головами решения и манипулировать мнением Майдана, так как они делают это обычно, то с ними тоже перестанут рано или поздно считаться. Знаете, у меня есть такая информация, такие неприятные ластівочки. Леся Оробець, вона виходила з Верховної Ради, вона вийшла з Верховної Ради, вона була між двома кордонами, між тим кордоном, що в бік персонально, і кордоном, який був в бік Європейської площі. І якраз Беркут отримував ці газові і світлошумові гранати. І вона почала це знімати. Знаючи, її прекрасно всі знають, знаючи, що це депутат, її поклали на
асфальт. Її охоронців жорстоко побили, розбили її мобільний телефон. Абсолютно. І коли вона сказала, що ви що ви робите, я ж ніякого спроби не чинила, вони кажуть, а ми вас не пресуємо, ми відтісняємо з місця. Це у нас так тепер називається. Це є прямий виклик. Тобто це навіть не звичайну якусь людину, там, ну, пересічного громадянина, вони там можуть собі дозволити. Це людина, публічна особа, яку вони знають в обличчя, і вони нагло, насміхаючись, заявляють, що ми тебе відтісняємо. А от нету вже ніякої різниці між обичним громадянином і депутатом. Ніякої. Ні, депутати вже це зрозуміли, це ж є та... Не всі ще поняли. Не до всіх дійшло. Пан Кличко сьогодні був, да. Сьогодні пан Кличко був у ці, той, з цього вогнегасника, да. Порошкового обдати. Їм всім дають зрозуміти. Питання не в тому, питання в тому, що наскільки профдеформація, тобто наша міліція, вона втратила страх, вона забулася про свою функцію, вона забулася взагалі, для чого вона існує, що вона робить в цій країні. Тобто це є хамство, це є наглість абсолютно. Богдан, я считаю, что после победы Майдана милиция должна быть полностью разогнана, полностью под ноль. И набрана совершенно новая служба безопасности. В первую очередь, это должна быть служба шерифов выборных, которые будут выбираться территориальными громадами, и помощников шерифов. Бачите, и оці... Добре, поліція, а мені здається, і політикум... За останні роки вони, знаєте, на манежі все те же, варяться в собственному соку, ніякі нові люди в політику не приходять. І я вважаю, що вона, наша і опозиція, і влада, тобто, власне, і опозиція, і влада, це є все влада. Просто минула теперішня, і вони знову міняються місцями. Тобто ніхто нове не приходить. Я вважаю, що ці люди також не можуть бути при новій владі, тому що вони знають, що таке телефонне право, вони знають, як ці махінації здійснювати. Тобто ці люди також мають бути якось, ну, якщо там білі пухнасті, то хоча б консультантами якимось, але не у владі. Тому що вони себе дискредитували на даний момент. Еще не забыто, как Ющенко поднял под себя прокуратуру, а Тимошенко суды. А зараз що, ну, да. Тут манери ті самі. Дивіться, що відбулося. Хлопчики, які наковталися газу, які були з цих водометів, обдали їх на морозі. Опозиція, яка спочатку їх називала екстремістами, потім почала вже підспівати якось, тобто ми визнали як суб'єкт і пора домовлятися, тобто визнали, що саме ці дії змусили владу йти на перемовини якісь. Але тихенько оці мокрі хлопчики повертаються на Майдан в палатки зігрітися, і тихенько дається команда закрити вхід з боку Європейської площі. Тобто, все-таки ми вас визнаємо як, ну, переможців, які примусили владу піти на перемовини, але ми такі вам палку в колеса засунемо. Ми вас заставимо перед тою барикадою мокрих танцювати, щось з'ясовувати, чогось добиватися, просити про щось. Нет. Меня это бесит, честно говоря. Вот я сегодня хотел, Борис просто такую высокую волну поднял у нас дискуссию здесь, а я вообще пришел в студию с мыслью открыть новую рубрику под названием «Задолбало». Вот первое, что меня сегодня задолбало, я утром включил телевизор и увидел Вече. Так вот меня задолбало выступление оппозиции. Ну, понятно, что нас всех задолбала власть давным-давно. Это у нас вне конкурса. Власть у нас вне конкурса по уровню того, кого и в крайнем объеме она задолбала. То есть мы ее выносим тут за рамки. Но сегодня у меня такое же самое ощущение было от оппозиции. Эта оппозиция, она... Дивно себе, є ж інформація, що вони, йдучи на сцену на Вічі, вони мали трошечки іншу риторику транслювати маси. А я, ну, були сподівання. Я вам скажу більше, я трошки в іншому процесі приймав участь. Минулу ніч певні люди, які соціально відповідальні, які знизу тримають тут барикади, постачають їх, всю минулу ніч велись перемовини, намагаючись їх об'єднати, виробити єдину, да, політику. Громадський сектор збирався тут, вот, в церковній палатці, вони зустрічалися дуже довго, да. Вони виробили позицію, що вони пішли з цієї позиції к депутатам. Вроде бы согласовали, что будет произноситься на вече. Депутаты утром вышли совершенно другими, другими этими. Я вам хочу показать. Я видел реакцию просто. Іншу частину. Є. Да.
Да. Правильно. А я вам хочу трошки показати інший малюночок. Владислав Кириченко на Михайлівській барикаду він забезпечує. Він виступив в ролі соціального інтегратора. Він склав список, він сів всю ніч, він і його оточення обдзвонювали. Ти будеш, буду. Тобто на ранок на 9-10 годину була рада НОМу. Цей прийшов, того нема. Цей почекав 3 хвилинки, пішов пити каву, цей пішов. І вони, знаєте, вони дитячий садочок. І вони так і так не зібрали. І вони не зібралися в тій кількості, щоб виробити якусь єдину позицію. Да, смотрите, ребята, там под Бродами задержали автобус с людьми, которые ехали на Майдан. Мы связались с юристами нашими, с адвокатами. Они попробуют сейчас перезвонить, поговорить с ребятами, как быть в этой ситуации. Так что будьте под Бродами. Под Бродами там, да, там несколько автобусов с людьми на Майдан задержали гаишники. И, тобто... Є прошарок людей соціально відповідальних, які намагалися їм допомогти домовитися. Їх обзвонили, їх просили, ти будеш. Тобто, ну, як дітей зводили докупи, і вони так не зібралися. Тобто, ну, там було максимальна кількість – це 5 людей, а потім знову розбіглися. Ні, от це от, от це от, це то, как бы, типа общественный совет Майдана, который они пытались организовать. Вот так они в нем работают, понимаете? Они все равно робили... Наплевать они на него хотели. Они робили свои. Тобто они робили то, что они себе без той рады Майдану, вот они вирішили так робити, они так себе робили. Так вот, второй раз этот номер не пройдет. Звичайно, вони самі и когда сейчас встает речь о том, что нужно выходить с чем-то на переговоры с властью, то там має бути влада, да. Там має бути ще Майдан, власне, представлений. Да. С властью будет переговоры вести Майдан. Если мнение Майдана не будет учтено при переговорах, эти переговоры не будут эффективными, они ни к чему не приведут. Бачимо, як мандат буде Яценюк дати від Майдану на переговори. Тобто, мені цікаво. Ну чекайте, ну, хлопці, дівчата, це ж губа не халява, воно є все в записах. Він казав людям зі сцени. Ні, я знаю, курві це в очі, вона каже, що дощ іде. Є така... А хто у нас останній Лукашенко? Там барикаду почали строїти? Там барикаду почали строїти? От нам сообщають, що... Что начали строить баррикаду на Грушевского и... Нет, да. я вам поясню, чему. Там хлопцы там ставили щиты. И усилился обстрел, да. А чему? Щиты ставлять тому, что когда граната летит, чтобы из нее осколки не отбивали ніг, тобто вона вдарилась, відскочилась. То, ну, так якби щит, щоб... Да, чтобы... А, ну, чтобы гранаты, да, отлетали, так, отлично. За цими щитами можно от гранат было ховатися. Вот и все. Там эти водомети, вони... А? Така позиційна війна. Ну, я вам скажу, я був там, як горіли оця вся техніка, я згадував 41-й рік, оцю хроніку, чесно. Ні, я згадую хроніку, ти не чуєш, я згадую хроніку 41-го року. Оці да, дуже похоже, тому що сейчас это похоже на борьбу народа с оккупантами. Это похоже, я не знаю, это похоже на оборону Одессы, вот мне напоминает. Я вот когда-то смотрел фильм «Оборона Одессы», там Харатьян, одна из первых ролей, играл добровольца. Тикайте, да. Тут цікава річ. Ви знаєте новину, що комуністи внесли в проект про відміну смертної кари? Ви чули? Что, они... Внесли законопроект про відміну смертної кари. Про введення, про возврат смертної кари. Не введення, не відміну, а введення смертної кари. І пишуть на Фейсбуці, що ви каже, думаєте, таку кількість народу Янукович буде тримати в концлагерях, от тому вони і вносять законопроект, щоб можна було страчувати. Тому що таку кількість народу страчувати. От, уявіть собі оцю кількість, які там слідчі зв'язати, хто, де місце. Фізично немає місця. Таку кількість людей ув'язнити. Ще сообщення срочне. Беркут поймав двох парней на Грушевського. Їх розділи, ізбили, обливали холодною водою. Потім пустили голову біжати на Майдан. Ні, ну як вам це подобається? Гестапо. І от хто у нас фашисти після цього, спрашується? Гестапо, натуральний гестапо, до речі. Це так,
Дякую. Да так генерала Карбышева пытали эсэсовцы в концлагере. Ну на что это похоже, по-вашему? Это что, правовое государство они таким образом собираются строить? Да ни одного мента не должно остаться, который служил при Януковиче. Ни одного. Я буду этого добиваться, я уверен, что гражданское общество добьется именно иллюстрации поголовной вот этой вот мусорни преступной. Навіть з застосуванням спецтехнологій. Поліграф, до речі, дуже цікава технологія. Ну що поліграф по списку просто взяти, вивезти їх оттуда. Да. Да, називайте мене екстремістом сколько угодно. Ребята, еще одно. У нас сейчас весь Майдан экстремисты сейчас. Богдана с Надей в эфире. Там активизировались действия на Грушевского. Багачка. Нет, ну тут уже все. Ну вы видите, пошла шиза, ну что поделаешь. 4 часа утра. Мы все сложные. Да, сложной боевой обстановке. Но там реально как бы сейчас серьезная история на Грушевского. Более того, говорят, что нескольких ребят космонавты затащили к себе. Но будем надеяться, что все обойдется. Да, и с задержанными автобусами тоже сейчас разобрались. Отпустили гаишники, едут сюда. Сообщение для всех тех, кто находится в пути. Если возникают какие-то проблемы, забрасывайте нам информацию. Попробуем сразу оперативно отреагировать. Это не космонавты, это оккупанты. Ну, до речи, я конечно... Я зол, я очень зол. У нас 5 человек в больнице. Я очень зол. Их прицельно отстреливают. Да, и один сидит пленный. Я считаю, что это не арестованный, а пленный. Весь бензин человек для нашего генератора. Его просто схватили на заправке и затащили в обезьянник. Неизвестно, в каком состоянии он оттуда выйдет. Мы не знаем, что там с ним происходит. Нет обратной связи, к сожалению. Галина Садовцева. Тимур. Тимур Богдан тоже пострадал, я не знал. А с Богданом еще? А что с Богданом? Богдану нога. Гранат. Да. Палка, два Тимура, Богдана. Володя. Кто-то еще, подожди, Янек и Ант. Значить, вісім людей з спільнобачення вийшли з... Ну, не скажеш, що отряд не замітив потери бойця. Вісім людей. Причому Володимир в... Ну... Янек в больниці. Янек в лікарні. Так. Пресса, мы работаем в форме. У всех, да, у нас на касках опознавательная надпись. У всех нас яскраві каски с надписом «Пресса». У всех, да. Жилетки, у нас мушка, посвідчення, то камери в руках, навіть цього вже достатньо для розуміння. Так стріляють по камерам, так, Богдан. Вони просто лучно стріляють. Зрозумійте правильно, ця ж зброя є не у всіх, тобто на цей ряд є тільки в декількох ця зброя з гумовими кулями. Тобто да. Цих людей, от вони що не думають, їм зараз будуть закривати наряд на роботу, що вони тут були, розумієте? Тобто вони самі себе задокументували, хто чим займався, розумієте? І це буде вияснено обов'язково. Звичайно ж виясниться. Пусть не думають, що вони сожгут прикази і це ляже на дно. Я не хочу сусідам, я хочу звернутися до правоохоронців. Зрозумійте правильно, якщо ваше начальство... Ви мене не чуєте, хто... Чують нас прекрасно всі. Дивіться, якщо ваше начальство вас кудись кличе і щось вам пропонує робити, не забувайте, що крім того існує бухгалтерія, де є ваш список, вам закривається, вам платять заробітну платню, вам фіксується наказом, відрядженнями, де ви були, що ви робили, коли ви були. Ви не думаєте, що це так все зникне. Тобто, якщо ви будете
певному місці творити неподобство, то все зафіксовано, вам за це платню платять, ви в відряджі їдете. Тобто це все ваше ж начальство, ваша система документує ваше перебування в певному місці, і ви не зможете сказати, мене там не було. А список командиров подразделений, которые сейчас принимают участие в этих боевых действиях на Грушевского, уже есть в распоряжении народных депутатов Украины. Он уже публикован. В ці закони, які вони 16-го прийняли, вони внесли оці, що збір інформації про там співробітників і тому подібне, щоб це карало, щоб навіть люди не мали права зібрати. От вони по безпреділу, вибачте, а навіть про них, навіть список скласти оцих не можна. Що таке? Що не так? Розумієте? Тобто, саме страшне, як на мене, що ми починаємо адаптуватися от до таких дій. Ні, воно десь падає поріг сприйняття. Поріг сприйняття падає, розумієте? Тобто, я думаю, що от сьогоднішні дії на Європейській площі, це саме тому, що людям от вже терпець урвався. Так, терпець урвався. Терпець урвався. Це не тому, що вони екстремісти. Ні. Знаєте, чому я вам поясню, що вони не екстремісти? Я б туарег свій під каміння не поставив. Я б своїм туарегом не таранив якусь. Я б не зупиняв би Беркут автомобілем на який там, певний час. Тобто це є люди. 50 тисяч доларів. Люди у вічі, люди, які їхали туди автомайданом, їм вже не було чого втрачати. Ці матеріальні ціни. Люди вже готові на все практично. Тобто уявіть собі, якщо людина там за 50 чи за 30 тисяч доларів автомобіль віддає на поталу, тому що, вибачте мені, як ти казав? Що? Рубрику назвати. А, задолбали. Задолбали. От, я б сказав ще з буквою «Ї», розумієте? Але, да у нас це на заборі Баляна написано. Нас задолбало. Ми поэтому здесь все знаходимося, в конце концов. Тобто, що нас задолбало, це власть. Зрозумів, що завтра нас може задолбати опозиція. Имейте в виду. До речі, я хочу сказати, чому не екстремізм. Екстремізм передбачає продуманість, а не спонтанність. Тобто ніхто свій автомобіль не жертвував би. Там би летіли не камінчики, які виколопили з підлоги. Розумієте? І там, повірте мені, в наш час можна дістати і спецзасоби. Тобто летіли б, якби це був продуманий і підготовлений екстремізм. Да, то були б не головешки вже. Там не головешки летіли. Летіли б, як від них летіли б світошумові гранати, такі самі летіли б напрямку. Як звідти летіли газові, таксі летіли, тобто, розумієте, я подивився в каталогах, в Одесі продаються навіть амуніція та сама, тобто можна вдягнути в ті самі шоломи, тобто... Та, звісно, що зараз є. Виставити точно таких самих... В інтернеті все продається, а в Одесі так ще й дешево. Причому гораздо дешевле, чим їх покупають для госструктур, тому що там же ж кредити ще 70%. 4 рази дешевше мали бути, так. Не забывайте, частному лицу купить оружие дешевле, чем милиции. Там этот... Тут теперь что не скажи, все статья. Поэтому ничего страшного. Страшно насправді є, тому і оце якийсь екстремізм там його... Ну задолбало. От задолбали. Одні, вторі, три. Задолбало. Є. Є-є. Задовбали. Є-є. Є-є. Є-є, так. Що, припиняємо? На цій радісній ноті. Так, на цій радісній ноті ми з вами... Да. Ми вам кажемо добраніч. Добраніч, так. Все-таки, от, хорошо ми поговорили з Борою Єгизаряном. Він все-таки молодець, він позитивний, вірю. Єгизарян, так. А, Єгизарян. Художник Боря. Шкиряка, кажете. Да. Да, и я вот хочу вернуться все-таки к позитиву, к тому, что мы здесь находимся ради того, чтобы Украина была прекрасной, цветущей, развитой страной, для того, чтобы мы могли нести вот нашу культуру, наш вот этот вот симбиоз Востока и Запада, наше вот наследие культурное. Да.
Тому що українці завжди були миротворцями, вони завжди були інтеграторами, тобто вони завжди були між цивілізаціями. Розумієте, саме цікаве, люди не задумуються над такими моментами. Якщо такі утворення, як Римська імперія в минулому, тобто це є просто неймовірним, що якась Україна зберегла мову, зберегла культуру на цьому роздоріжжі. Тобто хто куди не йде, з заходу на схід протопталися, з півночі на північ, на південь протопталися. Розумієте? А ця... Да. У нас действительно прекрасный симбиоз Востока и Запада. Давайте вот это развивать. Вот мы, у нас есть... это вот когда есть два полюса в какой-то системе, это работает как батарейка, понимаете? Это работает как источник энергии. Мы можем между этим Востоком и Западом пропустить такую вольтовую дугу, ребята, что мало не покажется никому. Да, напевно. У нас вот те мусульмане, которых я встречаю на Майдане, это просто да, шикарные, да, это не те арабы, которые напугают европейцев, да. Сегодня Донецк, Ума, руководитель духовного управления мусульман Донецкой и Луганской области, Саид Исмаилов, в Донецке на Майдане. Защищает свободу людей точно так же, как и мы здесь. Он с нами. Здесь с нами крымские татары. И причем разных возрастов люди. И шейхи приезжают, и старейшины, и молодые ребята приезжают. Все с нами здесь. У нас католики, греко-католики, у нас православные. У нас гоцулы, лемки. Да. Карпатские. Да, белорусы, поляки, кого у нас только нет. Китайцев не видел. А так все есть. Ладно. Всем добро. Спасибо, кто нас смотрел. Пополните галки счет, я там в Фейсбуке написал, кто увидит. Она заслужила сегодня не просто на пополнение счета, куда больше. Поверьте мне. Всі хлопці і страждали, вони заслуговують. У нас оборудование пострадало, так що будемо благодарны за фінансову допомогу і фізичну, хто чим зможе, допомагайте, щоб ми могли продовжувати вести трансляцію з Майдана. Да. І не тільки з Майдана, а в дальнейшем освещать всі важливі события жизни України. До свидания. До зустрічі. Ну, нічого не було, що можна залишити вам. Наряжу, залишаю таким чином. А ви друг друга нашли. Это очень хорошо. Прям как родные вообще. Надо сечь, поэтому и... Нет, надо, что есть всем что сказать. Ты понимаешь, да? Всем есть что сказать. Успокойся. А он еще был на колесе. Это те же самые... Деревянные на колесе. Подожди, вот это... Вот этот путь положить, да. У нас будет сцена. А как это делать? Слушайте, между прочим, вы знаете, что вот пока нет 3 недели, мы не найдем действительно Ивана Калинина. Да, Лешечка. Алло. Да. Да, у нас совсем есть. А, вам нужно нести батарейку, да? Смену вам, смену, я понял. Сейчас, я понял. Хорошо, сейчас скажу. Все тут рядом, все слышат. Все слышат, все поняли, да. Я передам сейчас, что нужна смена, я понял. Нужна смена. Нет, айтишники в этом нифига не понимают. Сейчас я этих снимаю. А. Несколько раз в Сергеи предлагали свои услуги.
камеру, я вот как говорил, Эдик, я сделал. Что он объяснял, как это делать? Как переключить на основном канале, чтобы была сцена у нас, студия закончена, переключить. А ты его ни зарядку не ставишь? Алло, сори, подожди секундочку, я сейчас не могу. Алло, да-да. Да, я знаю. Алло. Да-да. Так, а как я его включаю? Да, тут вот. Сплит. Так, хорошо. Да. А, и там нужно увеличить, получается, это окошечко, да? А сначала нужно убрать галочку. GVC нужно галочку убрать. Убирай галочку. GVC. Да, у нас осталось USB. Растянули на весь экран. И типа это самое, все, оно уже автоматом. Секс по телефону по полной программе. Нет, он говорит, у вас секс по телефону? Я говорю, да? Да? Нет, по телефону, дорогой. Что-что? Опоздание большое, да. Так, а еще, что у нас с микрофоном происходит? Работает? Ребята, если меня слышно, последнее сообщение ребяток наших. Володю задержали, значит, в Днепровском отделении. Я говорила уже об этом. Ребята поехали вытаскивать, но как-то затягивается там вся эта история. Боюсь, придется ему сидеть еще и завтра. Мы будем сообщать по мере того, как будет двигаться происходящее. Ребята-юристы вернутся сейчас обратно, прокомментируют происходящее. По поводу Янока, там не только бровь, там проблемы с глазом, сделали рентген,
но пока неизвестно, что с точным диагнозом. Там не только бровь, там проблемы с глазом, сделали рентген, но пока неизвестно, что с точным диагнозом. Продовжує працювати студія «Спільне ТВ» в ефірі журналіст Дмитро Іванов, і я зараз буду слідкувати за інформаційною хвилею і розповідати, що відбувається зараз не тільки на безпосередньо на Майдані, це ви бачите з наших камер. Камера показує, ця основна показує трансляцію з Майдану, де зараз дивиться фільм. Дівчата тим часом транслюють картинку з вулиці Грушевського та з повороту на Паркову алею. Там триває протистояння. Ви бачите теж, що там біле тече з-під автобусів згорілих, я не можу сказати. Згадую, що може якась піна. Там, може, хіба трошечки заспокоїлася водія, але зрештою тут я не буду коментувати. Ви бачите, що відбувається самі. Про останні свіжі події, з того, що можна дізнатися з інтернету і з твіттеру. Достатньо багато повідомлень про те, що автобуси з людьми, переважно Західної України, їдуть на Київ. Тільки що було обговорення в нашому чаті, що їдуть автобуси, автобуси, які їхали з Бродів, були зупинені. Ми намагаємося знайти зараз можливість їм допомогти і порадити щось розумне, як розмовляти з гаїшниками. Продовжують будувати барикади на Грушевського, збільшується кількість, продовжують видовбувати каміння, тобто готуються до можливого штурму, який очікують зі сторони Беркуту. Знайшов більш докладне повідомлення про те, що сталося з хлопцями, яких
захопив Беркут. Журналіст 5-го каналу Андрій Ковальов на власній сторінці Facebook пише про це. Молодих чоловіків роздягли, били, обливали водою, потім змозили голими бігти через барикади до Євромайдану. Зараз водяків одягнули та лікують у приміщенні Інституту української мови. Зауважимо, що побитими та приниженими Беркутом медалюками виявилися будівельники з Кіровграда. Їх вночі витягли з дому на музейному прогулку. Багато повідомлень в Твіттері про те, що відправляються автобуси. Ось повідомлення з Коломиї, що є автобуси. Ми бачимо на трансляції, живій трансляції з камери Якана Грушевського наших дівчат, продовжуються підпали і закидують пляшками з палаючою сумішю беркутівців. Вони у відповідь стріляють гумовими кулями. Я коли бачив там ці кулі, це достатньо такого розміру з сірникову коробку конструкції невеличкі з резини, які достатньо боляче б'ються, і в принципі це вважається, що це застосування таких гумових куль заборонено законодавством. Ну, власне, як і поливання людей водою в мінусову температуру. Так само шрапнель, не тільки гумові кулі, а й шрапнель використовується для цього. Там на цій території, на розі цих вулиць, все просто засипано цією шрапнеллю. В Твіттері розповсюджуючи повідомлення з посиланням на 5-й канал, що міліція стріляє по журналістах. Я можу додати, що спілкувався на Грушевського з представниками Червоного Хреста, які рятували людей, витягували і намагалися привести до тями після тих, хто потрапив під ці зривпакети. Мені представники Червоного Хреста теж сказали, що цілили безпосередньо в них. Це декілька разів підтвердили декілька людей. Один з очевидців того, що відбувається на Грушевського, пише, що між Беркутом та людьми суцільна ковзанка. Вода з бронзбойту міцним струменем просто стікає на землю. Ш
ще одна яскрава твіт. Якщо раніше, приходячи додому, речі пахли димом, то зараз вони смердять беркутівським газом та паленими автобусами. Нашим дівчатам на підмогу вирушили хлопці. Зараз буде зміна команди, яка працює в прямому ефірі з камерою, яка на Грушевського. Ну а в студії спільне ТВ продовжує працювати журналіст Дмитро Іванов. Я намагаюся вас ознайомити з тією інформацією, яка зараз надходить інформаційними каналами. Читаю Твіттер, Українську правду і всілякі інші джерела. Станіслав Цегулко повідомляє, це журналіст 5 каналу, повідомляє, що частина опозиційних депутатів раді цього штабі, який знаходиться в будинку профспілок. Хто радиться і про що йде мова, сказати важко, поки ніякої інформації про це немає. Дуже багато коментарів на «Українській правді» присвячені тій історії, яка сталася сьогодні, коли фактично опозиція отримала від Майдану негативну відповідь на свій план. І серед багатьох коментарів, які можна прочитати і в Твіттері, і в Фейсбуці, мова йде про фактично розкол між опозицією. Тобто те, що пропонує Яценюк і Тягнибок, не сприймає Кличко, це може так неочевидно виглядає, але принаймні йде мова про те, що вони починають діяти нарізно. Категорично не погоджується в своєму повідомленні на «Українській правді» в своєму блозі з тим, що відбувається Анатолій Гриценко. Він вважає, що плани лідерів опозиції «Батьківщини» та «Свободи» не здійснені абсолютно, що треба було діяти інакше, що втрачено час. Підтримує позицію Гриценка і вважає, що те, що здалося сьогодні, тобто ця категорична історія з провокацією, вона була об'єктивною. Слухаємо, співаємо гімн, повернемося до студії після цього. Thank you.